А що вони виставили? Якісь мітинги з балі? Ну, от іди глянь. Гадить включить? О, Боже, що не розслідують? Окей. Опять? Що воно мене все время висвічується? Все хорошо. Зараз чекаємо. Ви маєте бути вже в ефірі, тому все чекати. Зараз я перевірю. Доброго дня, наша слухацька аудиторія. Мене звати Ірина Сорока, я завідувач відділу поведінкових факторів ризику Центру громадського здоров'я МОЗ України. І хочу сказати, що я модератор сьогоднішнього заходу. Хочу нагадати, що у нас сьогодні захід стосується Всесвітнього дня серця, який відбувся 29 вересня. І наша тема сьогодні все про серце, все про серцево-судинні захворювання, як їм запобігти. І сьогодні в нашій темі є дуже важливі фактори ризику виникнення неінфекційних захворювань і особливо серцево-судинних захворювань. Це що стосується коріння, вживання алкоголю, фізичної активності, як правильно харчуватися. Нашими спікерами сьогодні будуть дуже поважні люди, експерти міжнародного класу. Це Вікторія Ткаченко, професор, доктор медичних наук, кафедри сімейної медицини Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, академік Національної академії наук вищої освіти України, прямий член Всесвітньої організації сімейних лікарів Вонка Голд і Європейської регіональної філії Вонка, голова Вонка World Party of Women in Family Medicine у Європейському регіоні, Олена Майданюк, директор Державного науково-дослідного інституту фізичної культури і спорту, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, старший науковий співробітник, Марія Черська, кандидат медичних наук, завідувачка консультативно-діагностичним відділенням Державної установи Інститут ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка Національної академії медичних наук України, Олег Швець, консультант громадського здоров'я проєкту поліпшення охорони здоров'я на службі у людей, президент Асоціації діетологів України, і Андрій Білозерський, лікар-нарколог Київської міської наркологічної клінічної лікарні соціотерапія. Я би хотіла розпочати з того, що здоров'я серця у будь-якому віці, взагалі здоров'я людини у будь-якому віці неможливо без здоров'я серця. Серцеве благополуччя людини формується в умовах його повсякденного життя, праці, навчання та відпочинку. Уже більше 20 років Всесвітня організація охорони здоров'я разом зі своїми партнерами міжнародними прикладають зусилля, щоб привернути увагу людства до здоров'я серцево-судинної системи, знизити тягар глобальної епідемії серцево-судинних захворювань, які щорічно стають провідною причиною смерті біля 18 мільйонів людей. З цих смертей 85% відбувається внаслідок ішемічної хвороби серця і серцево-воскулярних захворювань. Висновки, отримані з дослідження глобального тягаря хвороб 2019 року, засвідчують, що в Україні серцево-судинні захворювання складають більше 64% смертей. Тільки в 2020 році хвороби серця забрали життя більше ніж 365 тисяч українців. Чинниками ризику серцево-судинних захворювань є підвищений кров'яний тиск, підвищений рівень холестерину, підвищений рівень глюкози в крові, це куріння, вживання алкоголю, недостатнє споживання овочів і фруктів, надлишкова вага і ожиріння, низька фізична активність та багато ще інших факторів. Але ми сьогодні хочемо зупинитися на основних. І я би хотіла, перш ніж сказати, хочу просто поширити презентацію. Це буде буквально один слайд. У 2019 році в Україні було проведено перше національне дослідження із вивчення поширеності поведінкових та біологічних факторів ризику неінфекційних захворювань СТЕПС, яке показало нам, що більше 33% населення у віці від 17 до 69 років є активними курцями. Більше 19% мають надмірне епізодичне вживання алкоголю.
більше 66% не споживали достатньо овочів і фруктів у своєму раціоні. 34% мали підвищений артеріальний тиск. Більше 59% населення мали надмірну вагу. Більше 7% підвищений рівень глюкози в крові. Більше 32% людей мали від 3 до 5 факторів ризику. Зараз, секундочку. Всесвітній день серця спрямований на те, щоб навчити людей, що контролюючи фактори ризику, можна уникнути щонайменше 80% передчасних смертей від серцево-судинних захворювань. От тому ми сьогодні запланували розглянути самі основні 4 фактори ризику, визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які ми можемо змінити і можемо покращити як своє здоров'я і попередити дуже багато інших захворювань. І хотіла би я розпочати, надати слово нашій вельмошановній міжнародній експерті, експерті ВОЗ, експерті Національної служби здоров'я України, експерту Міністерства охорони здоров'я України Вікторії Ткаченко, яка розповість нам, що ж ми можемо зробити, як допомогти пацієнту із залежністю від куріння змінити свій спосіб життя, як надихнути його позбавитися шкідливої звички. Питання стосується мотиваційного консультування. Як можна вплинути на статус залежності від тютюну? Вікторія Іванівна, я дуже прошу вас, ми очікуємо на вас. Вікторія Іванівна, прошу. Шановні колеги, доброго дня! Я дуже рада приймати участь в сьогоднішньому такому потужному заході і дуже вдячна організаторам, безпосередньо Ірині Сироці, за запрошення і мати честь зробити доповідь для вас сьогодні. І сьогоднішня моя доповідь буде стосуватися мотиваційного консультування з приводу відмови від табакокуріння. Треба сказати, що, на жаль, як ви розумієте, табакокуріння дуже розповсюджене, і такі пацієнти, як, наприклад, представлений сьогодні, звісно, дуже часто зустрічаються в нашій практиці. Наприклад, такий хворий 45 років, який приходить зі скаргами на кашель, задишку при фізичному навантаженні, ми визнаємо, що він курить 25 років, близько 10-15 цигарок на день, робив спроби кинути, але без стійкого успіху, але в анамнезі в нього ще відомо, що він переніс інфаркт міокарду у віці 50 років. Треба сказати, що, звісно, коли приходять такі пацієнти, дуже важко з ними проводити якесь консультування з приводу того, щоб коригувати фактори ризику серцево-судинних захворювань, неінфекційних захворювань. Але тут в нього вже є в анамнезі інфаркт міокарда у батька, тому треба на цього хворого більше уваги звертати, бо обов'язково зосередити його увагу на це. І, звісно, ми обов'язково повинні оцінити, перш за все, чи є небезпека вживання тютюну і позначити в своїй амбулаторній електронній документації. По-друге, обов'язково звернути увагу у пацієнта на такий фактор ризику, як тютюнокуріння. І, звісно, намагатися спонукати його припинити це вживання. Тому ці питання ми повинні задавати як собі, так і, відповідно, хворому. І якщо говорити про ефективне мотиваційне консультування, то треба згадати перш за все себе як лікаря і згадати ті моменти, коли ви вже намагалися говорити з пацієнтами, консультувати їх щодо припинення куріння, наскільки це було ефективно, наскільки ні. І тому треба звернути увагу ще на декілька пунктів, про які ми сьогодні будемо говорити в мотиваційному консультуванні, для того, щоб зрозуміти, коли варто, про що говорити, для того, щоб це було дійсно ефективно. І, звісно, треба пам'ятати про те, що кожна людина, яка має свою певну зону комфорту, вона, звісно, не хоче з неї виходити. Для пацієнта, як і для нас, в принципі, певна зона комфорту – це, скажімо так, дуже важлива
ситуація. І тому, коли ми говоримо, що треба щось змінити в своєму житті, тобто вийти з зони комфорту, то, звісно, людина дуже складно це сприймає і дуже важко їй зробити, особливо перший крок. Можете згадати себе, коли ви намагалися щось змінити в своєму житті, і можете тоді зрозуміти пацієнта, що коли, звісно, ми приймаємо рішення, це одна справа, а коли доходить до діла, це вже інша справа. Але все ж таки ще хочу сказати декілька слів також про статистику, про яку вже сьогодні трошки згадали. Ми говорили раніше з Всесвітньою організацією охорони здоров'я про ті дослідження, які були проведені Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Україні. Це глобальне опитування дорослого населення щодо вживання тютюну ГЕЦ. Воно було проведено в 2010 році і наступно в 2017. І тоді, ви бачите, було зазначено, що в принципі приблизно до 30, скажімо так, в середньому до 25% в нас поширеність куріння, і навіть динаміка до 2017 року відбулася відповідно до вжитих заходів нашою державою, що ситуація покращилася. Але те дослідження, про яке вже сьогодні говорилося, і воно було більш пізнє, і це було дійсно національне дослідження, дослідження СТЕПС, яке проводилося під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я в співпраці з Міністерством охорони здоров'я. І там проводилося дослідження на репрезентативній виборці. Тобто були представлені всі регіони, всі області України, і проведено спеціальним опитувальником з факторів ризику, включаючи тютюнопаління, куріння, відповідно, щодо вживання тютюну, опитування. І визначилося, що в нас набагато більше, вдвічі більше пацієнтів все ж таки курять. Тобто ситуація гірша, ніж ми сподівалися. На сьогоднішній день встановлено, що не 22, як в 2017 році було зазначено, а біля 35%, ви бачите, 33,9%, людей, пацієнтів в нас курять. І, на жаль, серед чоловіків це більше половини, а жінок, скажімо так, біля 15% серед опитувальних. І, на жаль, ми бачимо, що курять часто, кожного дня ці курці, і, крім того, починають курити, бачите, ще з підліткового віку. І це треба починати думати і говорити ще з підлітками про негативні впливи тютюнокуріння. І, на жаль, сьогодні стає модним курити не тільки сигарети, а ще електронні сигарети, різні системи нагрівання, кальян. І це так само достатньо розповсюджено, особливо серед молоді віком 18-29 років. І ті пацієнти, які зверталися за допомогою, це дуже велика, дуже маленька цифра. І, як ви бачите, деякі пацієнти вказали, що їм радили лікарі курити, кинути, але не всі пацієнти знають про це, знають про ризики, і тому треба звертати більше уваги лікарям, особливо первинної медичної допомоги, на таку проблему. Якраз таки кожен п'ятий активний курець намагався кинути курити, тобто 20% намагалися, але спроби ці були невдалими, на жаль. І особливо це серед жінок, невдалі проби більшою частиною серед жінок репродуктивного віку. І це, відповідно, впливає і на нашу репродуктивну здатність нації. Треба пам'ятати і говорити пацієнтам, коли ви чуєте від них, що вони курять, або активно їх розпитуєте, чи курять вони чи ні, і доводити до відома, що куріння збільшує ризик смертності майже в 2 рази. І пам'ятайте про шкалу СКОР, за якою ми оцінюємо серцево-судинні ризики, і там зазначено, і можна цим спонукати пацієнта, що якщо ви кинете курити, то ризик зменшиться, як ви бачите, смертності, особливо від серцево-судинних захворювань, у 2 рази. Тому це дуже важливий фактор, про який треба говорити пацієнтам і звертати на це увагу. Крім того, треба пам'ятати, що саме куріння є причиною і фактором ризику не тільки хронічних захворювань серцево-судинної системи, але ще інших неінфекційних хронічних захворювань, таких як діабет,
таких як порушення репродуктивної функції, таких як імунна дисфункція і розвиток системних захворювань, таких як ревматоїдний артрит. І крім того, може бути внаслідок зниження імунітету приєднання таких вагомих захворювань, інфекційних, як туберкульоз, тобто буде сприятлива ситуація щодо розвитку таких страшних патологій. Крім того, ну звісно, що напряму хронічне обструктивне захворювання легень дуже пов'язано з курінням, рак легенів, але ви бачите, що і рак іншої локалізації так само є наслідком такого впливу негативного фактору, як куріння. На сьогоднішній день в нашій державі залишаються актуальними ще на рік подовжено Міністерством охорони здоров'я оті уніфіковані протоколи. І в нас було розроблено з 2012 року, залишається чинним адаптована клінічна настанова і стандарт первинної медичної допомоги щодо припинення вживання тютюнових виробів. Там мало що змінилося, тому дуже корисні там поради, будь ласка, можете застосовувати. І крім того, є протокол, переведений на українську мову Фінської асоціації, національний протокол і відповідно про відмову від куріння, там так само він оновлення останнє було в 2017 році, він так само дуже корисний і актуальний, тому прошу звернутися, якщо ви не знайомі з цими документами. І от якраз таки в нашому наказі ще 2012 року прописано про те, що все ж таки ризики дуже високі і ризики серцево-судинних захворювань і смертності, вони збільшуються прямо пропорційно кількості цигарок, які пацієнт вживає щодня. Тобто, якщо це менша кількість, менший ризик, якщо більша кількість, а в нас ви бачили, що 10-15 цигарок, в принципі, в середньому вживають люди щодня, тому ризики дуже високі. І для того, щоб взагалі оцінити статус куріння, в нашому протоколі уніфікованому зазначена отака форма оцінки статусу куріння. Ви можете її роздрукувати, поки людина сидить в черзі, давати йому заповнити і зразу підклеювати собі в амбулаторну картку і позначати потім, або медсестра буде позначати в електронній документації про це. Ну і крім того, що зазначено, скільки цигарок і чи палить, чи не палить відповідно, далі ми повинні обов'язково визначити, яка ж є залежність, ступінь залежності від нікотину, тобто від тютюнокуріння. І так само це невеличкий опитувальник, який називається тест Фогерстрема. І він зазначений як в нашому протоколі, так і в протоколі ДОАД. Цим рекомендований про те, що треба оцінити ступінь залежності від нікотину для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективним буде ваше втручання. І яке саме втручання треба зробити такому пацієнту, щоб він кинув палити. Тобто, якщо це низький і середній, можна лише обійтися консультуванням, мотиваційним консультуванням. Якщо вже високий, то треба пропонувати або нікотинозамісну терапію, або фармакотерапію, або в поєднанні з психотерапевтом вже вирішувати це питання. І метод мотиваційного консультування, він проводиться, звісно, лікарем первинної медичної допомоги, перш за все. Він зорієнтований на пацієнта для підвищення його мотивації щодо зміни способу життя. І це є доказовий метод, який, звісно, сприяє зміні способу життя при будь-яких змінах. Це може бути зміна щодо правильного харчування, зниження маси тіла, фізичних навантажень. Ну, а ми сьогодні з вами більше акцентуємо увагу на відмову від тютюнокуріння. І коли ми підходимо до мотиваційного консультування у пацієнта, скажімо так, внутрішні, вони можуть знаходитися. Вікторія Іванівна, ви чуєте нас? Так, вибачте, вибило мою презентацію чомусь.
Так видно, да? Можу продовжувати? Так, видно, видно. Дякую. Технічні, вибачте, незручності тут виникають. Ну, це інтернет нас підводить трошки. Так от, треба пам'ятати при здійсненні мотиваційного консультування про ці важливі стадії. Тому що на стадії передосвідомлення людина ще не усвідомлює того, що в неї є проблема. І тут дуже обов'язково треба про це заговорити з пацієнтом і спитати, чи розумієте ви, яку шкоду вам наносить оце вживання тютюном. Звісно, людина може сказати, я нічого не хочу чути, і це так само для вас сигнал, чи треба, чи не треба розпочинати ваше консультування. Звісно, на стадії того, що людина не усвідомила нічого, не треба починати його спонукати, кидати, курити, бо це буде неефективним. Що треба зробити? Лише тільки надати інформацію про те, що який буде шкідливий наслідок від куріння, і оцінити його ризики за шкалою скор, щоб людина посіяти сумніви в тому, що дійсно можливо вживання тютюну все ж таки негативно впливає на його стан здоров'я. Коли ми посіяли сумніви, тим більше, коли якщо ви ще спілкуєтеся з родиною і можете з родиною, скажімо так, об'єднатися в тому, щоб людини спонукати від цієї звички позбутися. Відповідно, тоді людина починає чути про негативні наслідки ще не тільки від вас як лікаря, а ще й від дружини, від оточуючих, що це поганий запах, там поганий колір зубів, там іще дуже багато, кашель постійний з мокротою. Відповідно, вона вже починає роздумувати. Тут так само треба посилювати оці сумніви у пацієнта і знову ж таки дивитися, що важливо для пацієнта, життєві його цінності, і давити на ці життєві цінності для того, щоб збільшити його сумніви щодо того, щоб кинути відповідно палити перевагу, надати, щоб він перевагу надав тому, щоб кинути курити. І тоді він, коли дійсно бачить, що негативних наслідків від куріння дуже багато, і позитивних менше, які він для себе бачав, то відповідно він приймає рішення, але від прийнятого рішення до початку все ж таки кинути курити може тривати дуже велика кількість часу. Це може бути тиждень, місяць і навіть роки, коли людина все ж таки перейде до наступної стадії, стадії дій. Ну і коли вона на стадії, звісно, оці прийняття рішення, і ви повинні спіймати цю людину і зрозуміти, що людина вже прийняла рішення, і їй треба, тобто невеличкий поштовх. Ви призначаєте і кажете дату, що давайте, значить, завтра вже я беру вас під контроль, ви починаєте зменшувати кількість цигарок. І відповідно, обов'язково це фіксуєте в амбулаторній карті, фіксуєте план дій, наскільки цигарок, як часто він буде зменшувати і так далі, яким чином він буде відволікатися, і для того, щоб все ж таки це було ефективно. І тут пацієнт, можливо, буде потребувати від вас якихось копінг стратегій, це мається на увазі, якісь приклади з практики або з власного досвіду, як все ж таки себе контролювати і не дати можливість зробити зрив і почати курити, мається на увазі більше кількість цигарок на етапі такого зменшення. І, звісно, тут обов'язкова підтримка для того, щоб ці дії були тривалий час, обов'язкова підтримка лікаря. І тому треба обов'язково брати на моніторинг такого пацієнта, на контроль, і призначати йому наступні візити або просто телефонні розмови і питати, як у вас йдуть успіхи. Тому що коли людина вже бачить, що її контролює, їй все ж таки стає незручно, що вона щось не дотримується, бо це стосується її здоров'я. Все ж таки лікар турбується, а от я нічого не роблю. Тому є такий певний стимул, звісно, не на всякого воно діє, але все ж таки. І тут дуже важлива справа, що якщо людина, наприклад, так буває, як ви бачите, дуже часто, що декілька спроб відбувається, щоб до вдалого припинення вживання тютюну, то обов'язково, коли людина все ж таки може і зірватися, обов'язково треба пам'ятати про те, що ні в якому разі не треба осуджувати чи якось ругати цю людину, а треба навпаки тільки підтримати. І підтримати і сказати, що я розумію, як вам важко, нічого страшного,
що ви зірвалися, але давайте будемо далі рухатися і вдала буде наступна проба більш вдалою. Ну і відповідно похвалити за те, що все ж таки людина вже зробила перший крок, вона почала це робити, і ну тут всяким буває, що зрив наступив, але нічого страшного. Тобто з вашого боку повинно бути лише тільки позитивні такі налаштування і ні в коєму разі не ображати і не ругати пацієнта. Тому що це ви втратите довіру, призведе до, ну скажімо так, того, що пацієнт закриється і не буде з вами спілкуватися з цього напрямку. Оці стадії змін якраз вони відображені, що, на жаль, людина може знаходитися, переходити з однієї в іншу, і про це треба пам'ятати. І коли ми здійснюємо мотиваційне консультування, якраз таки треба пам'ятати, це вже для лікарів безпосередні поради, як правильно це робити, про те, що треба співпереживати пацієнту, уникати прямого такого агресивного супроводу, тобто не говорити, що ви такий-сякий, а просто співпереживати і, відповідно, коли є можливість, шукати будь-які причини, його похвалити за те, що він все ж таки працює над собою. Якщо він, відповідно, сумнівається, то посилювати амбівалентність, тобто посилювати його сумніви і посилювати і підтримувати його незалежні дії. Тобто це не повинно бути нав'язування з боку лікаря, а це повинно бути рішення самого пацієнта. Якщо це рішення самого пацієнта, то, відповідно, він і буде, скажімо так, більш прихильний до того, щоб дійсно намагатися кинути курити. І коли ми здійснюємо мотиваційне консультування, то є такі стратегії, які треба пам'ятати. Перш за все, це стратегія ОРС, яка перекладається з англійської мови. Це задавати, коли ви проводите мотиваційне консультування, відкрите питання, тобто питання, яке вимагає якоїсь, скажімо так, тривалого розказу, розповіді від пацієнта. Тобто, чи знаєте ви про негативні наслідки паління? Ну і тут людина що вам розповість. Далі підтримка спроможності пацієнта кожного разу. Ви повинні здавати якісь позитивні репліки, позитивний зв'язок. І коли людина вам розповідає, показувати, що ви його уважно слухаєте, хоча б кивком голови, тобто рефлексивно вислуховувати. І коли ви проводите таке консультування, ви вислухали пацієнта, треба все ж таки підвести підсумки, скажімо так, після деяких реплік, а потім і взагалі певне узагальнення, для того, щоб людина ще почула збоку свої моменти, можливо, вона тоді краще усвідомить про те, що вона сказала, і крім того, вона відчує, що ви її дійсно слухали і правильно зрозуміли. Друге, коли ми проводимо мотиваційне консультування, є така методика або модель, яку ми повинні застосовувати, це модель 5А, або, з перекладів це можна, з перекладу на українську мову це проводити правильно опитування пацієнта, задавати йому відкриті питання, постійно оцінювати його бажання позбавитися шкідливої звички і відповідно ступінь залежності, радити з позитивним таким нахилом, сприяти в тому, щоб він продовжував все ж таки ті дії, які він здійснював щодо зменшення куріння, і постійно контролювати, тобто стежити, як він дотримується свого ж самого плану, який він з вами узгодив по боротьбі з цією негативною звичкою, і відповідно призначати йому такі контрольні візити або контрольні телефонні дзвінки. Ну і для того, щоб мотивація була вдалою, то треба пам'ятати про те, що вона повинна бути персоналізованою, тобто враховувати цінності, життєві цінності, для чого пацієнт намагається відповідно кинути курити, не тільки для збереження життя, можливо, там ще щось йому заважає в особистому житті чи в кар'єрі і так далі. Тобто персоналізація повинна враховувати. Далі обов'язково повинно враховувати попередження пацієнт-орієнтовано ризиків. Треба обов'язково проговорювати з пацієнтом позитивні зміни, які відбудуться, перепони, які треба, скажімо так, преодоліти, і обов'язково повторювати, скажімо, ті моменти, про які ви вже проговорили, для того, щоб проводити оці
скажімо так, узагальнення, про які ви погодили з пацієнтом. Для того, щоб це, скажімо, краще запам'ятати, алгоритм дій лікаря такий, він зазначений, все те, що ми з вами проговорили, воно зазначено в протоколі уніфікованому 12-го року, тому можете підняти і зафіксувати. І якщо пацієнт, не, звісно, не хоче з вами говорити, то ви бачите, тут так і написано, що треба повідомити про фактори ризику і відкласти цю розмову, коли пацієнт буде вже усвідомлений і захоче сам, тому що він повинен приймати рішення самостійно щодо кинути вживання тютюну, і відповідно тоді буде це ефективним. Якщо ви бачите, людина курить 10 і більше цигарок на добу, то це вже говорить про достатньо високу нікотинову залежність, і тому в деяких випадках це потребує застосування додаткової фармакотерапії. Це ми можемо рекомендувати або нікотинову замісну терапію, нікотинові гумки або пластирі, або не нікотинозалежну терапію, і тут є в деяких настановах ще транквілізатори, тривожні препарати, але в протоколі ДОД цим зазначено, що вони, в принципі, не дали достатньо доказового ефекту, тому не завжди, тільки по показам можна прибігати до їх застосування. Вони з приводу саме коріння не обов'язкові для застосування. І треба пам'ятати про те, що коли людина кидає палити, все ж таки є певні синдроми відміни і певні симптоми вам наведені за статистикою, але це, ну, ви повинні розуміти, пам'ятати і говорити про це пацієнту, а це не повинно бути перепоною для того, щоб ви все ж таки продовжували діяти з пацієнтом щодо відмови від куріння. І вже на завершення хочу підсумувати, узагальнити про те, що мотиваційне інтерв'ю – це дуже корисний інструмент, і він повинен застосовуватися обов'язково лікарем, особливо первинної медичної допомоги. І ці зміни, які пропонуються пацієнту, повинні виходити від самого пацієнта, тоді це буде ефективно. І так, як сам запропонував вам пацієнт, що він може робити. Тому треба поговорити про те з ним і переконати про фактори ризику, визначити план дій, як будемо стратегічно зменшувати вживання тютюнокуріння. І далі обов'язково підтримувати пацієнта позитивними своїми посиланнями, узагальненням весь час якихось позитивних і негативних елементів в процесі дій. Ну і обов'язково залучати ще родину, товаришів, кого ви можете залучити. Таким чином, все можна досягнути, якщо правильно застосовувати, і більш детально ви можете з цією методикою мотиваційного консультування ще так само в ДОД цим прописано, ви можете ще додатково почитати. І думаю, що якщо ми хочемо кращого для наших пацієнтів, нам починати треба діяти, і з кожним разом, з кожною новою спробою такого мотиваційного консультування з пацієнтом ви будете краще володіти такою методикою, і це буде для вас корисно і корисно для ваших пацієнтів. Ну і для населення в цілому в межах профілактики неінфекційних захворювань. Дякую за увагу. Дуже дякую вам, Вікторія Іванівна, дуже дякую. Я знаю, що ви дуже зайнята людина, що вам треба вже бігти на вчену раду, але я вас просто прошу залишитися. У нас є запитання для вас. По-перше, дякую, що закцентували увагу на мотиваційному консультуванні через те, що, ну, як не казати, так? Але наші все-таки лікарі трошечки нехтують саме мотиваційним консультуванням, тому що це, я так розумію, тривалий процес, і не кожен хоче стимулювати людину кожен раз про це говорити. Та й пацієнти в нас такі особливі, що не дуже хочуть повертатися до цього питання, що стосується їх особистих факторів ризику, особливо куріння. Я хочу задати вам деякі запитання, у нас тут появилися. Перше запитання – це які саме переконливі підходи до мотивації тих, хто перейшов на вживання електронних сигарет та тютюнових виробів електричного нагрівання? Тобто, чи ті стратегії підходять, чи, можливо, є якісь інші? Дякую. При роботі пацієнтами. Це зараз дуже актуальне питання, і електронні сигарети зараз, на жаль, дуже в моді. І вони, ну, скажімо так, чому більш користуються такою модною тенденцією, тому що немає неприємного запаху, але вживання нікотину залишається.
І треба спонукати пацієнтів і розповідати про те, що все ж таки нікотин впливає негативно із електронних сигарет. Тобто ми нікуди його не прибрали. Ми прибрали негативний запах від смол інших, можливо, негативний вплив від смол при спалюванні табаку безпосередньо в сигареті, але витяжка нікотину через електронні сигарети все одно потрапляє. І написано в доодецьому протоколі про те, що перехід на електронні сигарети, воно не є ефективним методом, і все ж таки треба спонукати пацієнта. Це може бути один із етапів відмови від куріння, якщо пацієнту так легше, але треба розуміти, що там певна доза нікотину обов'язково потрапляє, і шкідливий вплив, про який я зазначила в своїй лекції, він залишається і нікуди не піде. Тому спонукати до зменшення ризиків серцево-судинних захворювань, значить зменшення вживання нікотину, це повинно бути обов'язково так само за тою мотиваційною методикою. Дякую, Вікторія Іванівна. Ви вже автоматично відповіли на наступне запитання. Це запитання було, чи існує думка, що електронні сигарети менш шкідливі, ніж звичайні. Ви вже відповіли, що ні, вони не менш шкідливі, і ті ж самі стратегії треба використовувати для того, щоб мотивувати людей відмовитися все-таки від вживання і електронних сигарет. І в мене ще є одне запитання, це стосується саме, ви в своїй презентації зачепили питання молоді. У нас є багато досліджень, що поведінкових моделей молоді, і в нас початок куріння починається ще з 11 років, і курять марихуану, і це досить поширене явище серед нашої молоді. Скажіть, будь ласка, Вікторія Іванівна, чи підходять ці ж стратегії, які використовуються для дорослого населення при роботі із молоддю? Чи так само вони ефективні, чи можливо якісь інші підходи, інші стратегії мотивувати наших підлітків все-таки відмовитися від куріння? Підходи, про які зазначила в лекції, до речі, хочу сказати, що ця лекція була написана разом з міжнародними колегами Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме в проєкті попередньому щодо боротьби з неінфекційними захворюваннями. Тому тут враховані абсолютно всі міжнародні підходи, і вони обов'язково можуть бути застосовані для всіх вікових груп. Єдине, що тут особливість, якщо наша аудиторія уважно слухала, то ми говорили про персоналізацію наших, скажімо так, аргументів під час мотиваційного консультування. Тобто треба враховувати цінності підліткового віку, що їм найбільш цінно. Їм найбільш цінно бути, ну, скажімо так, в колективі, там подобатися протилежній статі і так далі. Тому тут, можливо, просто треба, ну, давити на оті, скажімо так, слабкі місця в мотиваційному консультуванні для того, щоб показати, що все ж таки, ну, народження дітей і так далі, тобто кожна при спілкуванні з кожною такою, ну, дитиною, можна сказати, бо підлітковий вік і молодими людьми, треба дивитися, що їй важливо і цінно в житті, і мотивувати саме для досягнення оцих важливих цілей, що треба бути здоровим, що треба бути гарним і треба кидати курити. Тобто, ну, спонукати і показувати позитивні сторони того, що якщо людина не буде курити, і негативні сторони того, якщо вона буде, яких вона цілей зможе досягти, якщо в неї будуть там, ну, кашель з мокротою, там негарний запах, негарні зуби і так далі. Тобто на такі моменти звертати увагу. І дуже багато людей просто за незнання. Вони думають, що це круто просто курити, а не знають за негативні наслідки, тому їх треба обов'язково попереджувати. А людина, повторюю, треба, щоб вона сама зрозуміла і сама захотіла це зробити, кинути. Інакше нав'язування їй не призведе абсолютно до ніякого ефекту. Вікторія Іванівна, ми вам дуже вдячні, дуже-дуже, ну, що ви нам приділили стільки уваги, ми вас відпускаємо. А я хочу нагадати нашим слухачам, що з нами була Вікторія Ткаченко, професор, доктор медичних наук, кафедри сімейної медицини Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, академік Національної академії наук Вищої освіти України, прямий член Всесвітньої організації сімейних лікарів і ще багато-багато чого, експерт ВОЗ, експерт МОЗ, експерт Національної служби здоров'я України.
І я запрошую тих, хто не встиг подивитися вашу лекцію сьогодні, вона буде в записі на Фейсбуці, буде в записі у нас на сайті ЦГЗ. І хочу ще також сказати, що саме про мотиваційне консультування говорилося, вже Вікторія Іванівна зачепила цю тему, у нас на сайті в розділі «Дистанційне навчання» є лекція Вікторії Іванівни, яка детально розказує, як треба проводити мотиваційне консультування. Ну, абсолютно всі деталі є, він є в курсі ведення пацієнтів з артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, що стосується серцево-судинних захворювань, так що всіх бажаючих можуть детально ознайомитися, зайшовши на сайт ЦГЗ в розділ «Дистанційне навчання». Дякуємо вам, Вікторія Іванівна, а я запрошую наших слухачів поглибитися в світ іншого фактору ризику, який впливає на роботу серця, на розвиток серцево-судинних захворювань – це фізична активність. Я хочу запросити наших чудових експерток, і я думаю, що у нас взагалі таке вперше буде. Ми просто всі знаємо, що фізична активність є норма фізичної активності. А з чим це пов'язано? Як саме воно впливає, ця фізична, рекомендована фізична активність на здоров'я, нас в цілому, на роботу серця? З чим це пов'язано? Я запрошую до нашого мікрофону Олену Майданюк і Марію Черську, які нам розкажуть про те, що ж саме відбувається в організмі під час фізичної активності, як це впливає на роботу серця. Ну, взагалі, все детально про фізичну активність. Прошу вас, шановна Олено, ви готові? Так, я готова. Мене чутно? Доброго дня. Доброго дня. Також хотілося б привітати всіх слухачів, шановних спікерів, організаторів, та подякувати за можливість доповісти певні результати наших та результати інших дослідників зі світу з приводу тих питань, які стосуються здоров'я серця та фізичної активності людини. Я представляю Державний науково-дослідний інститут фізичної культури і спорту, і ми саме вивчаємо закономірності впливу фізичної активності, але це стосується спортсменів найвищого класу, впливу активності на організм та закономірності формування функціональних резервів та формування різних важливих чинників саме для спорту і для людини взагалі, що буде стосуватися і здоров'я в частності. По-перше, мені б хотілося навести деякі наукові факти, що стосуються важливості фізичної активності для здоров'я та якості життя. Так, певні дослідження, це дослідження досить нові, вони доводять, що якщо люди мають регулярну фізичну активність, це супроводжується зменшенням ризику смертності на 40, 37, 40 або більше відсотків. За умов, якщо людина має мінімальну фізичну активність, яка дорівнює 30 хвилин на день протягом 6 днів на тиждень. Також встановлено цікавий факт, досить корисний, що у людини в середньому на 5 років збільшується життя за умов, знову ж таки, як мінімальної фізичної активності, яка дорівнює 180 хвилинам на тиждень. І ще цікавий факт, це встановлено норвезькими дослідниками, які виявили, вибачте, не норвезькими, а американськими дослідниками, які виявили, що спортсмени, які хоча б один раз були принаймні учасниками Олімпійських ігор, вони, їх тривалість життя в середньому триває більше на 5,1 років, ніж у людей порівняно з тим же віком, але іншою популяцією. Це досить цікаві і аргументовані факти. Що стосується рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо необхідної рухової активності? Рекомендації стосуються, ну, по-перше, 60 хвилин щоденної фізичної активності для дітей та підлітків від 5 до 17 років. Що стосується змісту цієї рекомендації, тобто тут, ну, мабуть, все зрозуміло і особливих питань не може бути. Тобто 60 хвилин щоденної активності, яка може бути і у вигляді або організованої фізичної активності, або у вигляді
ігор і якихось таких неорганізованих форм. А ось що стосується дорослих у віці від 18 до 64 років, тут вже є певні цікаві моменти. Рекомендації стосуються часу активності. Це стосується рекомендовано від 150 до 300 хвилин на тиждень аеробної фізичної активності помірної інтенсивності протягом тижня або 75-150 хвилин аеробної фізичної активності високої інтенсивності або поєднання помірно та або високої інтенсивності. А тут вже виникають певні питання, оскільки фізична активність високої інтенсивності, але аеробної спрямованості для людей, які не мають тривалого досвіду фізичної активності, і це стосується навіть людей, які мають достатню фізичну активність протягом свого життя, тут може бути певна апорія, оскільки мені б хотілося продемонструвати наступний слайд. Тут наведені певні результати досліджень, порівняння максимального споживання кисню, енергозатрат в аеробній та в анаеробній зоні. І що можна зробити, які висновки можна тут зробити? Що якщо людина, перший стовпчик на верхньому слайді, це результати досліджень споживання кисню у людини, яка має достатній рівень фізичної активності. А другий стовпчик відображає ті ж дані, тобто споживання кисню в аеробній та в анаеробній зоні у професійного спортсмена. Так, якщо ми будемо розглядати фізичну активність високої інтенсивності для людини, яка має достатню фізичну активність, то висока інтенсивність для цієї людини буде з високою ймовірністю знаходитись вже в анаеробній зоні. Анаеробна зона – це вже не аеробна зона, це буде вже інший, зовсім інший вплив на організм. І, на жаль, ми маємо багато прикладів, коли людина з найкращими намірами, вона починає активно тренуватися, вона починає займатися фізичною активністю, як вона вважає, аеробною спрямованості, але високої інтенсивності, і вона отримує негативні наслідки для свого здоров'я і для серця в частності. А для того, щоб зрозуміти, яким чином лікарі можуть користуватися практичними рекомендаціями, наданими Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ми поглинули і уважно ознайомилися саме з цими рекомендаціями. І вони стосуються певної такої умовної шкали, яка доповідає, що якщо ви використовуєте інтенсивність вправ, які будуть збільшувати ваші метаболічні витрати у 3-6 разів порівняно зі станом спокою за шкалою від 0 до 10, то ви будете виконувати інтенсивність помірно, ви будете виконувати фізичну інтенсивність помірну фізичну інтенсивність. Питання таке відкрите, чи розуміють люди, яким це займаються, чи розуміють лікарі, що значить у 3-5-6 разів збільшити фізичну активність. Як це можна застосувати? Мені, наприклад, це не зрозуміло. І що стосується рекомендацій, що таке аеробна активність, то Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що це активність, яка покращує кардіореспіраторну витривалість. І таким чином у нас виходить така апорія, щоб покращити стан серця, треба виконувати аеробну активність, яка покращує кардіореспіраторну тренованість. Тобто змістовних рекомендацій, яким чином виконувати фізичну активність, як, окрім тривалості на тиждень, на жаль, Всесвітня організація охорони здоров'я не надає. Водночас, за результатами, офіційними даними Державної служби статистики України, у нас, на жаль, навіть не регулярно, недостатньо, а кількість людей старше 18 років, які займаються фізичною активністю хоча б одну годину на тиждень, становить лише 24% у чоловіків і 35% у жінок. Це дуже мало, це навіть недостатня фізична активність. Таким чином у нас в Україні, на жаль, ми маємо констатувати, що населення не має навіть достатньої мінімальної фізичної активності. Водночас, за тими ж даними, частка населення від 18 до і старше років, що має надлишкову вагу, становить майже 40%, що є додатковим ризиком
у поєднанні з недостатньою фізичною активністю ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Зараз я, я зараз зроблю перерву та надам слово другому спікеру Марії Сергіївні, яка доповість певну інформацію, яка буде стосуватися хворих з метаболічним синдромом. Дякую за увагу. Потім я повернуся саме до фізичної активності і закономірності впливу фізичної активності на серце. Марія Сергіївна, вам слово. Доброго дня усім. Дякую дуже, що передали слово мені. Зараз включать слайди. Так, я розумію, що... А поки що хочу сказати, що дійсно в нашому інституті ендокринології та обміну речовин, який працює у Києві, ми займаємося такими питаннями, як лікування пацієнтів з надлишковою вагою, з метаболічним синдромом, з преддіабетом та цукровим діабетом. І дійсно таких пацієнтів дуже велика кількість. Ви знаєте, що цукровий діабет зараз навіть називають серцево-судинним захворюванням за кількістю серцево-судинних ускладнень саме у цього метаболічного захворювання. Та дійсно кількість таких людей зростає з кожним роком. І ми можемо вже зараз говорити про пандемію цукрового діабету другого типу, який є наслідком, по-перше, неправильного способу життя. І дійсно багато ендокринологів, кардіологів працює над цим питанням, але є деякі складності. У чому вони полягають? У тому, що рекомендації щодо модифікації способу життя, або, як говоримо ми, щодо фізичної активності в наших пацієнтів з різним захворюванням метаболічними або з загальним метаболічним синдромом, вони недосконалі, можна так сказати. Ось давайте разом подивимось, що говорить нам Американська діабетична асоціація. Дорослим показаний високий рівень фізичної активності, тобто 200-300 хвилин на тиждень, а всім дітям та підліткам показана щоденна 60-хвилинна аеробна активність середньої та посиленої інтенсивності та щонайменше 3 дні на тиждень посилена м'язова кісткова фізична активність. Як може трактувати простий лікар-ендокринолог або кардіолог ці рекомендації? 200-300 хвилин на тиждень. Тобто, чи потрібно нам дійсно розділити цю норму на кожен день та під'єднати ще й 3 дні на тиждень посиленої м'язової кісткової фізичної активності? Чи відразу за один день це робити? Це невідомо, тому що немає уточнень. Те ж саме стосується і Європейської асоціації з вивчення діабету. Так, там також написано, що фізична активність повинна бути у житті наших пацієнтів з метаболічними захворюваннями і повинна бути фізична активність помірної або високої інтенсивності і поєднання аеробних і анаеробних тренувань. Але тут зовсім інші дані. Ви бачите, 150 хвилин та більше на тиждень при відсутності протипоказів, таких як важкі супутні захворювання або невелика очікувана тривалість життя. Теж таке цікаве зауваження. Подивіться, будь ласка, рік. Американська асоціація діабетична дала свої рекомендації, це останні цього року. Європейська теж, це нові рекомендації, останні для європейської популяції. І чому є такі розходження? Це, по-перше, невідомо, а по-друге, що таке важкі супутні захворювання? Сам по собі цукровий діабет другого типу або надлишкова вага,
або преддіабет, ожиріння. Це є важке захворювання. Завжди у таких пацієнтів є підвищений артеріальний тиск, або, як говорять кардіологи або ендокринологи, гіпертонічна хвороба есенціальна. У багатьох, якщо це пацієнти 40 плюс віку, є також прояви ішемічної хвороби серця. Але в рекомендаціях навіть цих захворювань вказана модифікація способу життя, тобто фізична активність поміреної та високої інтенсивності. Тобто немає якихось коректних даних, конкретних, про які ми можемо говорити з нашими пацієнтами. Давайте подивимось наступний слайд. Ось рекомендації, уточнюючи саме пацієнтам з цукровим діабетом ще. Всім дітям і підліткам показана щоденна 60-хвилинна аеробна активність середньої та посиленої інтенсивності щонайменше 3 дні на тиждень. Ось ми маємо те ж саме, що і про що ми говорили декілька хвилин тому. На наступному слайді я теж хотіла сказати про те, що дійсно немає однієї думки, немає одного шляху, одного підходу, якоїсь методики, яка б дозволяла нам, лікарям, ендокринологам, кардіологам, сімейним лікарям, дійсно мотивувати та на модифікування способу життя наших пацієнтів та в цілому оздоровлювати націю. На наступному слайді я хотіла б продемонструвати також рекомендації Міжнародної діабетичної федерації. Ви бачите, що дуже багато є асоціацій та федерацій, які займаються саме питанням фізичної активності, що ще підкреслює необхідність вивчення цього процесу. І якщо ви прочитаєте їх, ви теж побачите, що вони такі досить узагальнюючі. Тобто нічого, ніяких таких конкретних даних і даних про конкретний день на людини немає. Тобто, знову ж таки, протягом 150 хвилин на тиждень аеробної ходи середньої інтенсивності. Знов таки, не зрозуміло, скільки повинно бути днів на тиждень, та дійсно, і чи це тільки хода середньої інтенсивності, чи це може бути біг або інша аеробна якесь навантаження. Тобто це нам ще треба вивчати і працювати з колегами з Інституту фізичної культури, з Інституту спорту, які допомогли б нам зрозуміти, що ж нам дійсно робити з нашими пацієнтами. Але вже ми поклали перші камінці у ці дослідження, і я хочу декількома словами представити наше дослідження нашого інституту. Ми вивчали різні статуси різних органів, структурно-функціональний стан серця. Прошу вернутися так до цього слайду. Дякую. Ми вивчали статус структурно-функціонального стану серця, ми вивчали стан церебральних судин, вивчали варіабельність ритму серця, ліпідний спектр та деякі маркери оксидативного стресу та маркери довголіття, а також нейропсихологічний статус у наших пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Але це були пацієнти похилого віку, тобто 64+.
або 65 плюс за даними ВОЗ. Так? І ось цікаві дані ми отримали, і ми вважаємо, що треба продовжувати дослідження у цьому напрямку. Чому? Ви знаєте, що за рівнем глікованого гемоглобіну зараз пацієнти є з преддіабетом, тобто з високим ризиком розвитку цукрового діабету, а є вже пацієнти, які ми ставимо діагноз цукровий діабет, тобто ми вже констатуємо захворювання. І багато дослідників рахують, що преддіабет – це той ще стан, який можна легко змінити за допомогою модифікації способу життя. І ось подивіться цікавий факт, що коли ми аналізували різницю між хворими без цукрового діабету з преддіабетом та саме цукровим діабетом другого типу, то ми отримали різницю лише у рівні фізичної активності, що дуже важливо для нашої популяції. Це наші українські люди похилого віку, навіть от похилого віку, я не говорю ще про молодих і середнього віку, так? І ми опитували, скільки кілометрів на день вони проходять. Це було паралельне таке опитування. Тобто ми і не думали, коли починали робити це опитування, що ми отримуємо якісь результати. І ось єдине, чим від цукрового діабету, тобто які ще не мають порушення вуглеводного обміну, та хворі з преддіабетом, і це дійсно лише одним кілометром на день або півтора кілометра на день, тільки рівнем фізичної активності. Тобто хворі без цукрового діабету проходять в середньому 3 кілометри на день, а хворі, які вже мають діабет, тільки 1 кілометр. Ось 2 кілометри можуть врятувати нас від розвитку такого ускладнюючого та досить страшного захворювання, як цукровий діабет другого типу. А потім вже, як лавина, з'являються дійсно різні є різні фактори, які теж змінюються. Але це вже тема іншої лекції. Тому я хочу підкреслити, акцентувати вашу увагу на тому, що дійсно рівень нашої фізичної активності може допомогти нам, високий рівень фізичної активності, допомогти запобігти у нас самих та у наших хворих, усіх людей розвитку різних метаболічних хворобень, які дуже дійсно важко коригувати і потребують багато зусиль для того, щоб компенсувати їх у майбутньому. Тому пам'ятайте про ці 2 кілометри, які відокремлюють здорових від вже хворого. Дякую за увагу і передаю слово своїй колезі Олені. Свій мікрофон, Олена. Пані Олено, мікрофон включіть свій. Дякую. Мене чутно? Дякую, Марія Сергіївна. Мені б хотілося зараз концентрувати вашу увагу на певних факторах, які можуть бути корисними і для розуміння лікарів, і для людей, які опікуються своїм здоров'ям. Для того, щоб здоров'я – це такий скарб, який ми маємо, але можемо не цінити, але дуже дорого оцінюється, коли ми його втрачаємо. Але, на жаль, у нас ми завжди можемо оцінити рівень здоров'я. Але є така важлива річ, як функціональний резерв. І чим вище наш функціональний резерв, тим більше, ми можемо сказати, тим більше в нас є безпечного здоров'я. І функціональний резерв – це саме можливість організму посилювати свою діяльність під впливом зовнішніх або внутрішніх факторів.
І яким чином ми можемо його виміряти? Ми його можемо виміряти за рівнем максимального споживання кисню. Тобто, чим більше людина здатна споживати кисень під час навантаження, тим більше в нього рівень функціональних резерв. Зараз, вибачте, я мушу. Є дослідження, які проведені з достатньою науковою валідацією, які здійснювалися протягом 20 років, які зазначили, що якщо людина, якщо чоловік має рівень максимального споживання кисню 44 мл на кілограм маси тіла на хвилину, це відповідає безпечному рівню здоров'я. Що це означає? Це означає, що ризик виникнення серцево-судинних захворювань є мінімальним. Для жінки це становить, ця цифра становить 35 мл на кілограм маси тіла на хвилину або вище. У разі зниження на 5 мл від зазначеної граничної межі значень максимального споживання кисню, ризик зростання серцево-судинних захворювань збільшується на 56%. Тобто це така межа, яка означає рівень безпечного здоров'я. А для спортсменів, особливо спортсменів циклічних видів спорту, які потребують проявової тривалості, значення цих показників, ну, не суттєво вище. І чим вищий рівень спортсмена, чим більш він є елітним спортсменом, тим більше зростають ці показники. А найвище значення максимального споживання кисню, яке було взагалі зареєстровані у світі, офіційно зареєстровані, вони становили 97,5 мл на кілограм маси тіла на хвилину. Це вражаюче, це навіть космічне значення. І ще досить цікаві 13-річні дослідження Норвезького інституту Olympia Toppen, проведені за участю учасників Олімпійських ігор та чемпіонатів світу, де вони порівнювали значення максимального споживання кисню у учасників та медалістів, виявили, що ці спортсмени, які були або переможцями, або отримали медалі на цих змаганнях, підкреслюю, що це Олімпійські ігри або чемпіонати світу, тобто це найбільш впливові, важливі змагання для спортсменів світу. Вони мали на 15% вище значення максимального споживання кисню, тобто функціональних резервів, ніж лише учасники цих заходів. Це підкреслює важливість попередніх досліджень, попередньо наданих досліджень про важливість цього значення цього показника як максимальне споживання кисню для здоров'я та функціональних резервів людини. Що ж це таке максимальне споживання кисню? Це такий інтегральний показник, який залежить, по-перше, він залежить від хвилинного об'єму крові, а по-друге, він залежить від здатності м'язів та тканин організму утилізувати кисень. І встановлено, що саме кореляція між хвилинним об'ємом крові, тобто насосною функцією серця або скоротливою здатністю серця та максимальним споживанням кисню або функціональними резервами організму складає 0,98%. Це дуже, тобто це фактично серце, це головний чинник, який визначає рівень наших функціональних резервів. І яким чином відбувається внаслідок розумної, адекватної фізичної активності зростання функціональних резервів серця і функціональних резервів організму. На цьому слайді представлено синя лінія – це хвилинний об'єм крові під впливом фізичного навантаження. По осі Х зазначена частота серцевих скорочень від стану спокою до максимального навантаження, до досягання максимального споживання кисню. А червона лінія – це червона лінія – це хвилинний об'єм крові, а синя лінія – це ударний об'єм крові. І зверніть, будь ласка, увагу, що на певній частоті серцевих скорочень у нас поступово збільшується ударний об'єм крові, і після досягання певної частоти він поступово зменшується. Зліва наведені дані результати людини, яка має фізичну активність, але вона не є професійним спортсменом. А на правій частині слайду наведені такі ж дані, але це стосується професійного спортсмена, який має дуже високий рівень витривалості і високі функціональні резерви.
Зверніть увагу на значення ударного об'єму крові під час навантаження, максимального навантаження. У фізично активної людини ця цифра становить 105, максимально ударного об'єму крові 105 мл, в той час, як у елітного спортсмена ця цифра становить 195 мл. Тобто це досить майже в два рази більше. І на нижній частині слайду наведені ці ж дані, але вимірені в відсотках збільшення. І ви можете побачити, що у разі у разі розгортання можливостей серцево-судинної системи фізично активної людини, збільшення ударного об'єму крові становить 1,3 рази, тобто на 130% воно може збільшитись. В той час, як у кваліфікованого спортсмена це збільшення становить 1,7 разів. Це не вроджені дані, це результат багаторічної цілеспрямованої фізичної активності. І завдяки цьому збільшуються аеробні можливості, збільшуються можливості виконання певної інтенсивності в аеробній зоні і збільшуються функціональні резерви. І щоб дійти до таких можливостей, треба довго тривале цілеспрямоване фізичне навантаження. Мені б хотілося звернути увагу на те, на факти, які ми всі знаємо, але завжди не звертаємо уваги на те, як працює наше серце і яким чином у разі збільшення функціональних резервів, збільшення можливості серця, окрім того, що ми стаємо більш здоровими, ми отримуємо більше можливостей, але наше серце починає працювати ефективніше, але ще і збільшується економічність роботи серця. Зверніть, будь ласка, увагу на те, скільки разів на рік, на місяць, на день скорочень виконує наше серце у разі, якщо у нас у людини 70 ударів в хвилину, ну, це, скажімо так, в межах норми, частота серцевих скорочень для здорової людини. Тієї ж самої роботи серця, але у разі спортсмена, коли відбувається фізіологічна брадикардія і частота серцевих скорочень спокою становить 50 ударів. Це ще не межа для кваліфікованих спортсменів. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ми будемо розглядати цей показник за рік, то наше серце буде скорочуватись 36 мільйонів разів. І це буде становити енерговитрати, які будуть складати 8640 кілокалорій. А для людини, яка має меншу частоту серцевих скорочень, цей результат буде на 30% менший. Але зверніть, будь ласка, увагу, що при цьому об'єм крові, який буде перекачуватись серцем у разі збільшення функціонального ресурсу серця, буде більшим. Тобто у разі 70 ударів за хвилину буде, і при цьому, якщо буде 60 мл встановити ударний об'єм крові, то за рік наше серце буде перекачувати 4355 кубічних літрів. А у разі вираженої певної брадикардії, тобто 50 ударів в хвилину, і якщо ударний об'єм крові буде становити вже 100 мл, то об'єм крові, який буде перекачуватися серцем за рік, буде становити 5 літрів 184 кубічних літри. Тобто серце стає працює більш ефективно та більш економічно. Це і є збільшення функціонального резерву серця завдяки фізичній активності. Яким чином це відбувається? На цьому слайді надані результати збільшення зміни ударного об'єму крові, який ось позначений червоною лінією, та хвилинного об'єму крові, який позначений синьою лінією, під час виконання фізичного навантаження зростаючої потужності до досягнення максимального споживання кисню. Зверніть увагу, що під час навантаження зі збільшенням інтенсивності збільшується хвилинний об'єм крові завдяки збільшенню частоти серцевих скорочень. Але що стосується ударного об'єму крові, то тут динаміка дещо інша. Зверніть увагу, що досягається певна плата, максимум, а потім поступово ударний об'єм крові зменшується. Це пов'язано
Це пов'язано зі зміною під час зростання частоти серцевих скорочень, співвідношення тривалості діастоли та систоли. Для того, щоб ми отримували збільшення потужності серцевих скорочень, збільшення ударного об'єму крові, а також збільшення економічності роботи серця, нам необхідно виконувати певну роботу, певний час, таким чином, щоб тривалість діастоли зберігалася не менше, ніж 30% від тривалості серцевого циклу. Це і буде становити кардіозону. Тобто, таким чином ми можемо сказати, що кардіозона буде знаходитись на інтенсивності роботи від 40 до 70% максимального споживання кисню. Я розумію, що це для вас буде таке не зовсім практичні рекомендації, але вони можуть бути практичними, якщо ми звернемо увагу, якому це дорівнює, якому пульсу або частоті серцевих скорочень це дорівнює. Як правило, це найбільш ефективне тренування саме для серця буде дорівнювати частоті серцевих скорочень від 100 до 140 хвилин ударів на хвилину, оптимально, якщо буде застосовувати 120-130 ударів на хвилину. Тривалість такого сеансу занять має бути від 20 до 40 хвилин на день. Слід зазначити, що це має бути непреривна тривалість. Тобто ми не можемо зробити 2-3 хвилини і потім кумулювати цей ефект. Це має бути саме непреривна тривалість від 20 до 40 хвилин на день. І крайність таких занять має становити від 4 до 6 днів на тиждень. Дякую за увагу. Якщо є питання, будемо раді вам відповісти. Дуже дякуємо вам, пані Олено. Дуже цікава, надзвичайно цікава ваша доповідь, ваша лекція. Особливо я почерпнула багато чого. Звичайно, є такі моменти, де все-таки клініцисту важкувато зорієнтуватися. Але от у нас є запитання. Дуже така от порада була від вашої колеги Марії. Це, що людина має проходити в середньому 2 кілометри в день для того, щоб попередити розвиток цукрового діабету. Також рекомендації є ВОЗ про те, що 2 кілометри – достатній рівень для того, щоб людина запобігла і іншим неінфекційним захворюванням, в тому числі серцево-судинних. І дякую, що ви, бо в нас було багато запитань з приводу того, що саме, а яка ж оптимальна частота серцевих скорочень має бути, так, щоб оцінити ефективність тренування. У нас досить популярні є заняття фітнесом серед людей і середнього, зрілого, і похилого віку, які відвідують такі заняття. І от запитання може стосуватися їх. Які же має бути збільшення от від 70 ударів, так, початково, якщо візьмемо 70 ударів на хвилину частота серцевих скорочень, то чи вона має бути саме 100-120, чи можливо там в два рази більше, тобто якщо 140 ми беремо. Тобто оце має бути та оптимальна частота серцевих скорочень, яка може казати про те, що тренування або фізична активність є ефективною. Чи правильно я зрозуміла, так? Дякую за запитання. Якщо Ірина, Марія Сергіївна дозволить, я почула з її доповіді не 2 кілометри, а 2 кілометри. Пані Олено, перепрошую, чи можете ви, може, ближче мікрофон взяти, бо дуже слабко чути вас. Мене чутно? О, так, да, зараз дуже чутно. Прекрасно чути, так. Да. Якщо Марія Сергіївна дозволить, я почула з її доповіді не про 2 кілометри, а про те, що 2 кілометри відрізняли людей, які фізичну активність людей, які мали наслідки, негативні наслідки для здоров'я, ніж ті люди, які все-таки змогли зберегти своє здоров'я. Я правильно зрозуміла? Тобто річ йшла про те, що люди, які проходили 3 кілометри на день, відрізнялися з збереженням свого здоров'я від тих, хто проходив 1 кілометр на день. Тобто не 2 – це різниця, саме різниця. Так, зрозуміло. Що стосується оптимального частоти серцевих скорочень, оскільки у нас день сьогодні присвячений здоровому серцю, то тема доповіді була і фізична активність була спрямована саме для користі для серця. Тому частота і на слайді наведено результати досліджень, які зазначають, яка саме частота серцевих скорочень буде корисна саме для серця.
серця. Тому якщо людина хоче покращити стан свого серця, якщо людина хоче збільшити свій функціональний резерв, і в нього не було попередньої достатньої фізичної активності, яка вже спрямована на збільшення функціональних резервів, то якщо ця людина буде використовувати фізичне навантаження при частоті серцевих скорочень, я кажу для людей, які не мають обмежень, так? Тобто для умовно здорова людина. Так? Uh-huh. Якщо людина буде виконувати фізичне навантаження при пульсі 120-140, оптимально це 125-130 ударів на хвилину, uh-huh. впродовж від 20 до 40 хвилин, ну, так, щоб це було простіше, запам'ятаємо 30 хвилин, середній результат. 4-6 разів на тиждень вона вже через 4-5 тижнів отримає позитивні результати uh-huh. для свого серця. Uh-huh. Якщо вона буде збільшувати цю тривалість, то користь буде зростати, звісно, буде зростати. Якщо ми кажемо про професійних спортсменів, то результати, які дозволяють їм максимально, ну так мовити, прокачати своє серце, вони можуть приділяти від 2 до 3 годин на день цілеспрямованим навантаженням, які будуть допомагати їм збільшувати функціональний резерв серця. Але це стосується професійних спортсменів. Для людини простіше ми можемо запам'ятати 120-130 ударів на хвилину, 30 хвилин на день, 4-6 разів на тиждень. Це мінімум фізичної активності. Це може бути хода, це може бути... Якщо у людини немає пульсометру, який може виміряти йому частоту серцевих скорочень, він може використовувати розговорний тест. Тобто, якщо він може розповідати щось, це буде, скоріш за все, відповідати необхідній активності. Дякую за увагу. Пані Олено, я вам дуже вдячна, тому ви вже попередили і дали відповідь, верніше, на наступне запитання. Це стосувалося часами і рівні фізичної активності, як часто треба проводити ту фізичну активність. Ну і таке свого роду резюме, те, що ми зрозуміли, що підходи до рекомендацій фізичної активності мають бути індивідуальні з урахуванням стану здоров'я людини, з урахуванням віку людини і обтяженим, звичайно, цим анамнезом захворювання. Дуже вам вдячні, і дійсно ця лекція була, ну, ми таки вперше себе запровадили, і я думаю, якщо ви не будете проти, ми будемо частіше вас запрошувати, тому що є такі загальні рекомендації, але з чим це пов'язано, як вони впливають, як саме, які саме корисні поради, практичні поради давати нашим пацієнтам, звичайно, дякую, що ви нам розказали, і я думаю, що наші лікарі будуть використовувати ваші поради в своїй практиці. Дуже дякую. Ми зараз переходимо до чергового фактору ризику, все, що стосується харчування. Я хочу передати слово Олегу. Олеж, пане Олеже, ви з нами на зв'язку? Доброго дня, добрий день. На зв'язку. Ми дуже очікуємо на вашу лекцію стосовно того, як же ж правильно харчуватися, що потрібно вживати, особливо людям із метаболічним синдромом. Дуже чекаємо на вас. Прошу. Дякую. Дуже, дуже цікавий захід сьогодні організований. Звісно, здорове серце – це те, що Україні потрібно найбільше, Ну, я не хочу тут перебільшувати, але все інше з огляду на статистику, яку пані Ірина приводила, що ми маємо там до 400 тисяч смертей на рік від серцево-судинних захворювань. І в цій статистиці ще є певні такі дуже лякаючі риси, те, що на превеликий жаль, від серцево-судинних захворювань в значній частині помирають люди працездатного віку, особливо чоловіки. І вже сказали сьогодні про те, що це пов'язано із курінням, із зловживанням алкоголем і з високим артеріальним тиском. Ну, звісно, те, що ми дізналися про поширеність факторів ризику неінфекційних захворювань з дослідження STEPS. Сьогодні це вже цитували. Для нас це не було великим сюрпризом.
з одного боку. З іншого, якщо трохи зазирнути недалеке минуле, 20-й рік, то ми бачимо, що ті фактори ризику, які спричинюють неінфекційні захворювання, вони також найчастіше асоційовані з важким перебігом COVID-19. І переважна більшість, якщо не сказати майже всі, люди, які помирають від COVID-19, вони мають або цукровий діабет, або ожиріння, артеріальну гіпертензію, серцеву недостатність тощо. Тобто для того, щоб контролювати ризики як інфекційних, так і неінфекційних захворювань, ми маємо звертати увагу на одні і ті ж самі фактори ризику. Звісно, дуже цікаво було почути від Інституту ендокринології, який має власні дані щодо поширеності навіть окремо надмірної ваги. Це дуже важливо, якщо чим більше даних ми маємо, тим легше нам планувати інтервенції для того, щоб цей фактор ризику контролювати. До цього це ще дуже-дуже далеко, ми маємо визнати. Але без наявності даних, ми дуже багато про це дискутували, нам дуже непросто було переконати політиків, промисловість, громадських діячів в тому, що нам треба, наприклад, боротися із надмірною вагою ожирінням, і що це не справа Мексики або Великої Британії, це справа України. Ми бачимо, що 60% дорослого населення має або ожиріння, або надмірну вагу, і жінок 30% мають ожиріння. Тобто ці цифри, вони суттєво вищі, ніж в середньому по Європі, де 50% дорослого населення в середньому має сумарно надмірну вагу і ожиріння, і більше 20% має в середньому ожиріння, ми маємо 25. Тобто нам всі ті інтервенції, які запроваджені в Європі, теж потрібні будуть не завтра і не післязавтра, а були потрібні ще вчора. І сьогодні ми бачимо 40%, 41 майже, досліджених у СТЕПС мають збільшення холестерину, 16% з високим рівнем глюкози, ну і про підвищений артеріальний тиск. Тут взагалі ситуація надзвичайно важка, тривожна, небезпечна, яка загрожує життю кожного українця з високим тиском, який не контролює гіпертензію за рахунок або немедикаментозних, або медикаментозних інтервенцій. Ну, тут зайве говорити. Ми знаємо, що скільки людей помирає в Україні від інсультів, інфарктів. І ще сотням тисяч ці діагнози не виставляють, і вони помирають просто там від хронічної ішемічної хвороби серця. Хоча насправді ми розуміємо, що мова йшла про високий артеріальний тиск. І тут ми маємо тепер цифри по споживанню солі. Бачимо, що понад 2,5 рази в середньому українець з'їдає солі більше, ніж рекомендовано дуже старими спільними рекомендаціями ВОЗ і ФАО. Про 5 грамів там йдеться, ми маємо 12,6 грамів. Ну, звісно, це небезпечно. Ми маємо докладати зусиль, щоб зменшити ці цифри і зменшити невідкладно, тому що пані Ірина сказала, до 400 тисяч ми втрачаємо щорічно. Це 4 мільйони за 10 років, колеги. І ми не можемо оминати увагою такі страшні речі. От, ну, все це починається в дитячому підлітковому віці. На жаль, у нас зараз є вже об'єктивні дані по поширеності надмірної ваги і ожиріння у дорослих. Дослідження Козі, про яке і Центр громадського здоров'я, і громадські організації думають, мріють і дуже очікують, коли воно пройде нарешті в Україні, і ми будемо мати реальну картину на старті, а потім зможемо моніторувати інтервенції, воно є вкрай необхідним. Ми сподіваємося, що такі можливості будуть знайдені там вже наступного року, або найгірше в 23-му році. Звісно, тоді ми можемо говорити про те, скільки в нас дітей з надмірною вагою і ожирінням.
шкільному віці. Знову це цифри не лише там для якоїсь наукової статті або чергової презентації. Від цих цифр ми маємо відштовхуватися, потім моніторувати те, що ми робимо для їх зменшення. І метаболічний синдром. Тут, ну, я не скажу нічого нового, єдине, що можу нагадати, добре відомі речі. Ми маємо багато синонімів цього стану, синдром Х і так далі. Тут є низка клінічних проявів, які якраз і зумовлюють високу смертність, інвалідізацію, численні ускладнення. Тобто це те, що дійсно потребує уваги, контролю, ну, звісно, на початку запобігання там, шляхом зменшення споживання солі, припинення куріння, більшої фізичної активності, нормалізації ваги. Все це можна контролювати ефективно на всіх рівнях, починаючи з політики, на груповому рівні, на індивідуальному рівні і так далі. І все має значення від законів, освіти, інформаційних кампаній, скринінгу. Всі засоби профілактики можуть бути ефективними. Нагадаю, що метаболічний синдром – це International Diabetes Federation, 2009 рік, мабуть, найбільш таке оптимальне визначення. Це головний критерій вісцеральне ожиріння, тобто окружність талії понад 94 сантиметри у чоловіків і понад 80 сантиметрів у жінок. Насправді ми пам'ятаємо, що ожиріння – це 102,88, але накопичення жиру вже більше, ніж 94,70 при наявності індексу маси тіла понад 30 кілограмів на метр квадратний, говорить про те, що у людини є вісцеральне ожиріння. І якщо є підвищення артеріального тиску або дислепідемія, або предіабет, то тоді ми можемо говорити про наявність метаболічного синдрому. Звісно, в центрі, як ми вже сказали, є ожиріння, і це стан, який, ну, знаходиться у центрі уваги багатьох клініцистів, від ендокринологів до сімейних лікарів, педіатрів і всіх інших, які мають справу з такими пацієнтами. Зараз все більше хірурги намагаються радикально лікувати ожиріння. А це друга після куріння найважливіша модифікована причина смертності, самостійне захворювання. І ми знаємо, що це захворювання, воно має не лише такі важкі зміни нозологічні в плані там, серцево-судинних захворювань, діабету, злоякісних новоутворень, але і психологічні наслідки ожиріння дуже важкі. Люди, які мають ожиріння, вони частіше піддаються булінгу, якщо ми говоримо про дітей ще в шкільному віці, а в дорослому віці важко працевлаштуватись, важко вчитися в закладах вищої освіти, і вони мають проблеми при лікуванні в закладах охорони здоров'я, починаючи з відсутності ліжок для таких людей. Ну і, звісно, існування в такому хворобливому внутрішньому і зовнішньому світі призводить до дуже частої поширеності депресії, панічних атак, тривожних станів, деменції тощо. Отже, говорячи про те, звідки береться зайва вага і ожиріння, ми, звісно, не можемо концентруватися лише на їжі і на тому, як людина їсть. І все більше досліджень демонструє нам те, що навіть, ну, найгірші поведінкові особливості і практики у виборі їжі, вони не завжди призводять до набору ваги і ожиріння. Але певні риси спільні у людей, які мають надмірну вагу і ожиріння, вони прослідковуються. І це надмірна калорійність, велике споживання вуглеводів з високим глікемічним індексом, особливо мова йде про цукор, понад 50 грамів на добу. Це швидке споживання їжі, на цьому будується бізнес фастфудів,
коли там створені спеціальні умови, люди прийшли швидко, поїли, наситилися відповідно швидко і потім зголодніли і зайдуть знову в цей або наступний заклад через буквально декілька годин. І люди, які багато перекусують, мають ризик набору ваги, а також багато жирів некорисних у харчуванні може сприяти набору ваги. Якщо ми говоримо про зв'язок між їжею та ожирінням, звісно, не можна говорити, що їжа спричинює ожиріння. Так само, як ми не можемо говорити про те, що вода спричинює набряки, а глюкоза – цукровий діабет. Звісно, ожиріння – це складний патологічний стан, захворювання, яке обумовлено порушенням контролю енергетичного балансу. І дуже багато факторів впливає на енергетичний баланс і його контроль, від генетичних до психологічних, там тривалість сну, гормони тощо. І ми не повинні, шановні колеги, відноситись до всіх пацієнтів з надмірною вагою, ожирінням, як до таких, які лінуються і не мають силу волі, тому що насправді вольовий контроль енергетичного балансу, він досить обмежений. І є багато інших механізмів, добре відомі де ново відкриті гормони грелін, глюкагон-подібний пептид, пептид-тирозин-тирозин, лептин. Всі ці гравці, вони приймають участь в контролі енергетичного балансу. І останній такий гравець, який має найбільш тривалий потужний контроль споживання та витрат енергії, це жирова тканина безпосередньо. І якщо у людини домінує в складі жирової тканини білий жир, то сам по собі і за допомогою ферменту ліпопротеїн-ліпази цей білий жир, він ще спонукає до більшого накопичення енергії, тому що там дуже мало мітохондрій і практично така жирова тканина дуже мало обмежено використовується для енергетичних потреб, лише для депонування енергії. І коричневий жир, як відомо, навпаки, він активно приймає участь в термогенезі. Загалом, якщо уявити собі енергетичний баланс, можна представити його у вигляді такої жирової ванни, споживання за рахунок голода, насичення, регулювання споживання і абсорбції нутрієнтів, і витрати на основний обмін, термогенез, фізичну активність. Якщо ця ванна буде близько до порожньої, тоді людина має нормальну вагу, і її наповнення асоціюється з зайвою вагою і ожирінням. Ну, звісно, управління вагою, воно може мати досить, скажімо, значні складнощі, особливо у людей, в яких є додаткові фактори, що впливають на контроль енергетичного обміну, починаючи від генетики до психології. Загалом, звісно, є певні складові енергетичного балансу, це надходження і витрати калорій, але нюансів набагато більше, і тому рівняння набір ваги дорівнює надходження калорій мінус витрата калорій, воно насправді не є вірним, і це підтверджено у багатьох дослідженнях. Одне з них класичне, ще 90-го року, бачимо, це дослідження близнюків. Вони отримували зайві калорії протягом майже 3 місяців, в середньому зайві 1000 калорій, і по математичним розрахункам повинні були набрати по 11 кілограмів. І насправді набір ваги був дуже різним, від 4 до 13,5 кілограмів. І причому всередині пар близнюків кореляція була набагато більш потужною, ніж у порівнянні різних пар близнюків. От у людини, на людину можуть впливати різні тригери, які спонукають її їсти. Навіть за нормального рівня глюкози в крові, відсутності голоду, це навколишнє середовище, вигляд, запах їжі. Ну, всі ми знаємо, так, по радіо дуже часто говорять про те, що певні заклади освіти громадського харчування, їх можна почути ще до того, як ви побачили, проходячи повз них, ми можемо відчувати запах специфічних харчових добавок.
Розумові тригери, коли ми думаємо, згадуємо про їжу, дуже, дуже гарно це написано у пригодах бравого вояка Швейка, в тих епізодах, де вони лікувалися у шпиталі, і медичний персонал там активно застосовував голод в якості лікування, і всі солдати там тільки думали і вели розмови про їжу. Емоційні, соціальні, звичні якісь розклад дня, коли ми звикли приймати їжу в певні проміжки часи, все це спонукає до додаткового вживання їжі, до переїдання, плюс сон, його розлади, гормональні порушення, таке інше. Останні роки буду прискорюватись, не буду дуже детально про це говорити, те, що намальовано на цьому слайді. Останні роки дуже багато досліджень зосереджені на вивченні ролі мікробіому шлунково-кишкового тракту у контролі енергетичного балансу. І вже є багато підтверджень того, що складність у досягненні результатів в зменшенні ваги може бути значною мірою пов'язана з тим, що мікробіом людини із зайвою вагою, він дуже суттєво відрізняється від людей без таких проблем. І для того, щоб перебудувати композицію мікробіому, потрібний досить тривалий час і досить, скажімо так, ефективні інтервенції. Крім того, на цьому будується концепція інтервального голодування. Ми знаємо, що мікробіота, бактерії, клітини різних органів і систем організму людини, вони залежать від циркадних ритмів, і тому дуже важливо це враховувати. Як допомогти пацієнту, в якого є ожиріння, метаболічний синдром? Звісно, тут є алгоритми. І вони залежать від вихідних даних, від того, це дуже важливо, шановні колеги, ми повинні розуміти, що не так у харчуванні людини. Ми не можемо давати ніяких шаблонних рекомендацій, їх ефективність нульова. Тобто ми повинні, щоб людина згадала, що вона їла принаймні за останні 24 години. А ще краще, щоб людина зробила фотографії на смартфон того, що вона їсть протягом там декількох днів. З цього ми можемо робити якісь висновки. І залежно від того, наскільки виражений, скажімо, порушений контроль енергетичного обміну, наскільки важке ожиріння, ми вдаємось до певних інтервенцій. Від дієти, поведінкової терапії до фармакотерапії, баріатричної хірургії. Звісно, якщо говорити про дієтологів, то вони хочуть оперувати дієтою. Якщо говорити про терапевтів, то вони, або ендокринологи, то вони йдуть ще на додачу, додають фармакотерапію. І дуже мало спеціалістів готові переконувати пацієнтів оперуватися наявності ожиріння. Шановні колеги, це не дуже конструктивний підхід, тому що, наприклад, людина з морбідним ожирінням, в якої захмарний кардіометаболічний ризик, вона майже не має шансів зменшити вагу за допомогою дієти і фармакотерапії. Такій людині необхідна хірургія. І це треба визнавати і не втрачати час, тому що за цей час ми можемо втратити і самого пацієнта. Оцінка кардіометаболічного ризику – це абсолютно необхідна річ, яка стосується навіть дітей зараз все більше, тим більше дорослих людей в будь-якому віці. І ми бачимо, чому. Вона може слугувати мотивацією, і це необхідно використовувати. От є прекрасна шкала оцінки кардіометаболічного ризику СКОР. Звертаю увагу, колеги, ця шкала не призначена для кардіологів, як деякі з них думають. Вона призначена для пацієнтів. Тобто, якщо в нас людина у віці 60 років, чоловік, який курить, в якого тиск 180 на 100, і в якого є підвищений рівень холестерину або глюкози у крові, і ми демонструємо цій людині, що в нього в 33 рази
вищий ризик отримати інфаркт найближчим часом. Якщо людина лише кине курити, то в неї вже вдвічі цей ризик зменшується. Ну, плюс контроль тиску, рівня цукру і холестерину в крові, звісно, все це мотивує людей до змін. А що треба змінити у харчуванні для контролю кардіометаболічного ризику? Звісно, зменшити споживання солі для того, щоб краще контролювати артеріальний тиск, нормалізувати вагу, збільшити споживання харчових волокон і зменшити споживання цукру та вживати корисні жири. От так ведеться стратегія ведення пацієнтів з ожирінням та метаболічним синдромом, залежить від індексу маси тіла. Ми бачимо, що за наявності супутніх захворювань при індексі маси тіла 35-40, а тим більше 40, показане хірургічне лікування. Фармакотерапія показана вже при 27 кілограмів на метр квадратний за наявності супутніх захворювань. Ну і на всіх етапах показана дієта і фізична активність. От бачимо, яку ефективність мають різні методи лікування ожиріння. На жаль, ті фізіологічні зміни, які дають нам гіпокалорійна дієта і фізична активність, їх недостатньо для того, щоб вилікувати пацієнтів з важким ожирінням або морбідним. От, бачимо ефективність, метаболічні ефекти баріатричних оперативних втручань. Звісно, це доволі ризиковано, якщо особливо це біліопанкреатичне шунтування, є смертність у 1% пацієнтів. Але зникнення артеріальної гіпертензії, ремісія гіперліпідемії, зникнення цукрового діабету і втрата надмірної ваги – це насправді цифри, яких ми не можемо досягнути майже у 100% пацієнтів за рахунок дієти і фізичної активності. Фармакотерапія – ми теж звертаємо на це все більше уваги, тому що не всі пацієнти можуть за рахунок дієти фізичної активності інтервального голодування схуднути, а їм необхідно втрачати кілограми більше тих, які вони можуть за рахунок змін у способі життя. І ми маємо ліраглутид, препарат, який дійсно ефективний і безпечний. От. Нутритивний супровід легкого і помірного ожиріння відрізняється між собою. А це, звісно, гіпокалорійна дієта з різним дефіцитом калорій. Важке ожиріння, безумовно, повинно бути супроводжено дієтологом, і більшості пацієнтів необхідна дієтична сапліментація, тому що вони не отримують при такій супергіпокалорійній дієті всіх харчових речовин в достатній кількості, і вживання фіксованих продуктів з фіксованою калорійністю або білкових сумішей вітається. І ще раз скажемо про те, що дієта, яка призначається пацієнтам з ожирінням, вона повинна бути індивідуальною. І модні рестриктивні дієти, вони не демонструють достатніх доказів ефективності у такій віддаленій перспективі. Обов'язково ми повинні зважати на те, що демонструють нам дослідження. Алгоритм вибору дієтотерапії теж залежить від того, чи є у пацієнта інсулінорезистентність. За її наявності ми можемо вдаватись на перших етапах до низьковуглеводної високобілкової дієти, але найкращим способом дієтотерапії є все ж таки збалансована гіпокалорійна дієта. Нагадаю, про збалансовану дієту ми можемо дізнатися на сайті prozdorove.com.ua. Оця тарілка, вона теж підходить людям з надмірною вагою і ожирінням, тільки розмір тарілки має бути меншим. Базові зміни харчової поведінки – це неквапливе споживання їжі, вживання їжі лише за обіднім столом, триразовий режим харчування з уникненням перекусів, скорочення проміжку між сніданком та вечерею. Є докази того, що таке інтервальне голодування має високу ефективність. Є два типи, коли протягом доби ми обмежуємо час споживання їжі, наприклад, 16/8, і такий тижневий підхід, коли два дні на тиждень людина або суттєво обмежує себе в їжі, або голодує, і 5 днів харчується за звичайним графіком. Інтервальне голодування з обмеженням часу споживання їжі, бачимо, що на першому етапі ми беремо
відсовкуюся від 12 годин, коли людина їсть і не їсть, і потім поступово приводимо це вікно голодування, розширюємо його до 18 годин, і навпаки зачиняємо вікно, коли людина споживає їжу. Ну, я вже говорив про 5 на 2, обмеження їжі 2 дні на тиждень і звичне харчування 5 днів на тиждень. Зазвичай ми індивідуально плануємо поступово за протягом декількох місяців, і приводячи, скажімо, розпорядок вживання їжі і утримання від вживання їжі до цільових показників. Харчові речовини, які можуть бути важливі, і на які треба робити акценти у харчуванні, це, звісно, харчові волокна, це омега-3 полінасичені жирні кислоти, вітамін D. Є буквально на минулому тижні вийшло нове дослідження, в якому зазначена асоціація нормального рівня вітаміну D у сировинці крові із зменшенням ризику інфаркту міокарда. Магній і калій – це ті мінерали, які також асоціюються з меншими кардіоваскулярними ризиками. Про омега-3 полінасичені жирні кислоти є певний скепсис у частини фахівців, але бачимо, що Європейська агенція з харчової безпеки і Food and Drug Administration в Сполучених Штатах Америки, вони говорять про те, що заяви щодо впливу омега-3 на кардіоваскулярне здоров'я, вони підтверджені належними науковими доказами. Отже, шановні колеги, кардіометаболічний ризик має бути у центрі уваги. Обов'язково при його підвищенні мають бути проаналізовані особливості харчування, запропоновані індивідуальні зміни дієти. Все інше на додачу – фізична активність, інтервальне голодування, фармакотерапія та хірургічне лікування за необхідності також мають бути запроваджені. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, пане Олеже. Дуже цікава ваша лекція. І хочу задати вам декілька запитань. На одне з них ви вже відповіли. Це які параметри при ожирінні є показами для баріатричної терапії. Це не терапія, а скоріше хірургічне втручання. Ми вже отримали все, що більше 30 кілограмів на метр квадратний. Це є показом 35, тобто це є показом вже до хірургічного втручання. А я хочу задати ще ось такі запитання у нас є. Чи можемо ми не медикаментозним шляхом, а методом модифікації харчування знизити рівень холестерину в крові? Звісно, можемо. Звісно, можемо ми це змінити. Особливо, скажімо, піддається контролю рівень трігліцеридів. Якраз споживання морської риби і омега-3 полінасичених кислот в якості додаткових дієтичних добавок добре впливає на рівень холестерину, на трігліцеридів, пробачте. Якщо говорити про ліпопротеїни низької щільності, всі знають, що вони переважно утворюються в печінці. І тут також мікробіом кишківника відіграє дуже значну роль. І тому вплив харчування на рівень ліпопротеїнів низької щільності, він також дуже повільний. І якщо ми хочемо побачити зміни, то варто почекати 6-12 місяців, коли зміниться мікробіом кишківника. І такі зміни, вони можуть трапитись, коли людина змінить модель харчування із всеїдної до моделі, яка наближає нас до вегетаріанства. Чим більше рослинної їжі людина споживає, тим менше бактерій, які продукують тріамінліазу, тим менше утворюється триметіламіна, які є попередником ліпопротеїнів низької щільності. Дякую. У нас є ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, це правда чи міф, що вживання нефільтрованої натуральної кави сприяє збільшенню рівня холестерину? Це неправда абсолютно. Жодним чином кава не впливає на жодні показники кардіометаболічного ризику, ні на рівень тиску, ні на рівень холестерину, ні на вагу негативно кава не впливає. А навпаки, вона впливає позитивно, і це підтверджено не лише для
натуральної, нефільтрованої кави, а для всіх видів кави, включно з розчинною. П'ємо каву на здоров'я. І ще одне запитання, пане Олеже, чи варто приймати препарати для нормалізації мікрофлори кишківника, коли людина знижує вагу, тобто під час похудання? Ну, поки що немає доказів таких переконливих ефективності пробіотиків у зниженні ваги. Там є якісь поодинокі, не дуже великі дослідження. Загалом, зараз, коли ми маємо справу з пандемією, пробіотики – то добре. Є підтвердження спостережень, там 500 000 людей, нещодавно було опубліковане дослідження. Це добре з огляду на посилення імунітету і безпечно, але до ваги поки що прив'язати споживання пробіотиків не вдалося. Дуже вам дякую, дуже цікаво, надзвичайно, але, на жаль, ми мусимо перейти до нашого наступного питання, тому що у нас час вже збігає до кінця, і чи є з нами на зв'язку пан Андрій? Андрію, ви нас чуєте? Андрію? Бачу, ви включилися. Добре. Доброго дня. Я хочу вам надати слово, тому що ми якраз вже перейшли до нашого четвертого фактору ризику виникнення серцево-судинних захворювань, проблем із серцем, це вживання алкоголю. І ми б хотіли дуже дізнатися, що ви нам розкажете цікавого, як же ж виникає залежність, можливо, як впливає алкоголь на організм і на роботу серця в цілому. Ми вас чекаємо і слухаємо. Прошу. Доброго дня, колеги. Спершу хотілося б уточнити, що алкоголь дійсно є одним з провідних факторів ризику шкідливого впливу на здоров'я, передчасної смерті і взагалі впливу на здоров'я. Алкоголь, на відміну від паління, в соціумі не є однозначно, не сприймається як однозначно шкідливий фактор. Це варто враховувати. Також варто враховувати, що вживання алкоголю значно поширеніше, ніж деякі інші фактори, і вживання алкоголю може бути як хронічним, так і епізодичним. От. До хронічного вживання так можна віднести алкогольну залежність, або, як раніше часто використовували термін, алкоголізм. Якщо говорити про епізодичне вживання, тут варто зазначити, що його можна умовно поділити на помірне або незначне і надмірне вживання. Критеріями надмірного вживання алкоголю може пане бути... Пане Андрію, я перепрошую, я вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вам презентацію викласти на загал? Там для загального погляду, да, варто. Варто. Зараз, секундочку тоді, Жені. Перепрошую. Пане Андрію, ви бачите презентацію, тільки кажіть, будь ласка, так, на Жені, щоб вона вчасно переключала слайди. Перепрошую, добре, продовжуємо. Да, можна наступний слайд. Так, ну, власне кажучи, про дозування алкоголю, звичайно, що вплив на організм і безпосередньо шкідливий вплив може залежати і залежить в першу чергу від дози. Да? Звичайно, що очевидним є те, що приймання великих доз є значно шкідливішим, ніж вживання помірних доз. Існує думка про те, що вживання помірних доз є безпечним чи навіть корисним. Власне кажучи, існують і дослідження, які стверджують подібну тезу, але вони достатньо і декуди вони викликають сумнів. Тобто це потребує більш детального вивчення. Якщо говорити про надмірне вживання, там наступний слайд, якщо можна. То надмірне вживання включає в себе напивання,
тобто споживання 4 і більше доз для жінок та 5 і більше доз для чоловіків протягом близько 2 годин. Варто зазначити, дозою вважається стандартизована доза алкоголю. В Україні вона складає 10 грамів чистого алкоголю або етанолу, що можна прирівняти до 40 мл міцного алкогольного напою, такого як горілка або коньяк, чи 0,3 літра пива світлого, звичайного, не міцного, або стандартний 150 мл бокал сухого вина. Це є приблизно стандартна доза. Варто зазначити, що в деяких країнах стандартною дозою може бути інша кількість. Наприклад, для Сполучених Штатів це є 14 грамів чистого етанолу, а для, наприклад, Японії сягає, здається, 19 грамів чистого етанолу. Але все ж таки уявлення про надмірне вживання можна скласти. Також надмірне вживання включає тяжке пиття, тобто приймання 8 і більше доз на тиждень, або 4 більше, як вже казали, для жінок, або 15 і більше доз на тиждень, чи 5 чи більше на день для чоловіків. От. І, звичайно, що вживання алкоголю для неповнолітніх або вагітних, неповнолітніх осіб або вагітних жінок є безумовно шкідливим. Вважається надмірним будь-яке вживання. І тут варто зазначити, що вживання особами від 18 до 24 років також показники щодо надмірного вживання, вони дещо менші. Тобто, якщо до 2 стандартних доз для чоловіків і до 1 стандартних впливу на організм, є безпосередній вплив на організм, тобто, власне, алкоголю, і опосередкований вплив на організм – це ті речовини, які утворюються в процесі метаболізму або є наслідком впливу цих речовин. Найважливішим є безпосередній вплив самого етанолу і ацетальдегіду, який утворюється в процесі метаболізму в організмі. Відповідно, і кількість цього ацетальдегіду також залежить від дози алкоголю. Поширеною точкою зору є те, що алкоголь в першу чергу впливає на печінку. Можна наступний слайд. Але дослідження показують, що вплив алкоголю є комплексний на весь організм і в першу чергу страждає серцево-судинна система. Якщо говорити про дослідження, вони показують, що дійсно помірне вживання може бути, може якби призводити до зменшення кількості серцево-судинних захворювань, до зменшення смертності від інвалідізації від серцево-судинних захворювань, але надлишкове вживання алкоголю, звичайно, безумовно, є шкідливим. Якщо говорити про вплив алкоголю, він може бути при, скажімо, при епізодичному вживанні, і тут вплив безпосередньо через нервову систему функціональний і безпосередньо на тканини і органи системи людини. Якщо говорити про вплив хронічного вживання, тут можна наступний слайд, будь ласка. Ще далі. Так. Тобто надмірним вживанням, якщо підрахувати, це більше 100 грамів чистого етанолу на тиждень. Збільшується ризик інсульту, ішемічної хвороби серця, серцевої недостатності, фатальної артеріальної гіпертензії і фатальної аневризми аорти. Якщо говорити про хронічний вплив, тут можна наступний слайд. Так, якщо говорити окремо вплив на серце, можемо говорити про дисфункцію шлуночки, дисфункцію передсердь, хронічні аритмії, алкогольну кардіоміопатію, ішемічну хворобу серця та загальну серцево-судинну смертність. Якщо говорити про вплив на мозок, це підвищення ризику ішемічного інсульту, геморагічного інсульту, субдуральних крововидів і смертності взагалі пов'язаної з інсультом. І на судинну систему окремо від безпосереднього впливу на міокард, на серце,
Це підвищення ризику системного атеросклерозу, артеріальної гіпертензії, захворювання периферичних артерій, зміни ліпідного профілю, цукровий діабет, зміна маркерів запалення ендотелію і, звичайно, синергія з іншими факторами судинного ризику, такими як тютюнопаління, гіподинамія, ну і вживання наркотичних речовин, про які також варто згадати. Якщо говорити про практичний аспект, безпосередньо в практиці часто можна зустрітися з тим, що пацієнти, які не мають скарг на серцево-судинну систему, пацієнти, я маю на увазі наркологічних відділень, безпосередньо зараз я маю на увазі своїх пацієнтів, які лікуються від алкогольної залежності. Можна спостерігати, що за відсутності суб'єктивних скарг, за відсутності попереднього анамнезу обтяженого по серцево-судинним захворюванням, при скринінгу, при виконанні рутинної електрокардіографії ми помічаємо зміни, які часто можуть свідчити про перенесені серцево-судинні, ну, скажімо так, серйозні захворювання, навіть інфаркти, які пацієнт просто може не пам'ятати про їх існування, так, за відсутності гострої симптоматики. Це конкретно те, що я можу сказати, безпосередньо, з чим ми маємо справу. Якщо говорити про хронічне вживання алкоголю, про алкогольну залежність і відповідати на питання, як формується алкогольна залежність. Алкогольна залежність є мультифакторним захворюванням, і сказати, що причиною є сам по собі алкоголь, це буде невірно. Алкоголь лише є одним з факторів і, безумовно, необхідно. Але причини виникнення алкогольної залежності, їх є багато. В першу чергу це є схильність, спадкова генетична схильність до формування залежності і безпосередньо сприйняття алкоголю як речовини, яка може викликати певні зміни. До прикладу, в першу чергу тут грає роль ферментна система. Саме ферменти алкоголь-дегідрогеназа, альдегід-дегідрогеназа, в залежності від комбінації активності цих ферментів, може бути різна реакція на алкоголь. Наприклад, людина, якої добре працює алкоголь-дегідрогеназа і погано працює альдегід-дегідрогеназ, вона стикається з тим, що алкоголь, який викликає бажаний ефект сп'яніння, швидко метаболізується, а от альдегід, який викликає саме похмільні явища або явища інтоксикації, досить тривалий час перебуває в організмі. Ці люди, як правило, не вживають алкоголь, тому що навіть маленька доза алкоголю може викликати в них негативне сприйняття. І навіть якщо така людина схильна психічно до розвитку залежності, навряд чи вона обере алкоголь як ту речовину, яка їй, скажімо так, приємна до вживання. І навпаки, якщо низька активність алкоголь-дегідрогеназа і висока альдегід-дегідрогеназа, такі люди будуть обирати алкоголь частіше як засіб покращення свого настрою і, звичайно, схильні в цьому плані до формування залежності. Також на формування залежності впливає загальний стан здоров'я організму. Також важливими є соціальні фактори. Це, перш за все, фактори внутрішні, фактори сім'ї, виховання. І, звичайно, фактори, які вже оточують людину, тобто її коло спілкування, робочі моменти і так далі. Тобто, якщо в людини співпадають кілька факторів, це спадковість, це певне виховання і спосіб життя, який передбачає вживання алкоголю, то, звичайно, це є фактори ризику для формування алкогольної залежності. Алкогольна залежність є станом відмінним від гострого стану сп'яніння. І це варто враховувати під час надання медичної допомоги. І взагалі для лікарів необхідно враховувати принципову відмінність від цими станами. Якщо говорити про гостре алкогольне сп'яніння або гостру алкогольну інтоксикацію, це стан, який потребує безпосередньо зменшення впливу саме алкоголю. Це часто може спостерігатися саме у молодому віці, у підлітків, які лише починають вживання алкоголю і нерідко не справляються з контролем і піддаються впливу алкоголю. Треба зазначити, що вплив алкоголю на молодий організм і на більш дорослий відрізняється. Тобто молоді люди більш чутливі до впливу алкоголю. Також жінки, порівняно з чоловіками, також більш чутливі до впливу алкоголю.
Якщо говорити про гостру інтоксикацію, основний алгоритм дій – необхідно зменшити кількість алкоголю, тобто такі заходи, як промивання шлунку, використання сорбентів, тут мають місце бути. І, звичайно, це пацієнти токсикологічних стаціонарів, якщо це є сильно виражена алкогольна інтоксикація. Якщо говорити про алкогольну залежність, цей стан потребує іншого підходу, тому що проблемою є не наявність токсину, не наявність алкоголю в організмі людини, а саме змінений обмін речовин і саме абстинентний синдром, який починає проявлятися в зв'язку з тим, що знижується концентрація алкоголю в організмі людини, і на перший план виступають ті зміни, які сформувалися в процесі саме цього зловживання. Цей стан, він не виникає швидко, він формується в середньому протягом 10-15 років, якщо говорити про хронічне зловживання алкоголю. От, і включає в себе такі прояви, як відсутність сну, тремор, тривожність, підвищення артеріального тиску, підвищення пульсу та інші розлади. В тяжких випадках абстинентний синдром можна призводити до розвитку судомного нападу, а також психічних порушень, серед яких найважливішим і найпоширенішим є алкогольний делірій. Такі стани безпосередньо лікуються в стаціонарі і можуть бути дуже небезпечними. Серед лікувальних заходів, які тут варто зазначити, тут необхідно розуміти, що лікувати цей стан як інтоксикацію не потрібно, навіть небезпечно. В першу чергу тут необхідне лікування, яке впливає на ті симптоми, які загрожують життю. Тобто це корекція серцево-судинної функції серцево-судинної системи і, звичайно, порушення боку нервової системи. Якщо говорити про дії, направлені на профілактику розвитку цитання, необхідно згадати те, що цей фактор алкоголь, він не є однозначно негативним у сприйнятті соціуму. І тут ми стикаємося з тою проблемою, що пояснити пацієнтам, людям необхідність обережного ставлення до алкоголю або утримання стану тверезості значно важче, тому що пояснювати шкоду – це очевидно. А стосовно алкоголю, ця проблема не є очевидною, і саме через це виникають складнощі мотивації саме на етапі спілкування з пацієнтами, особливо молодими, коли ми не говоримо про алкогольну залежність, а коли ми говоримо про надмірне вживання або ризик цього надмірного вживання. Саме цей момент потребує особливої уваги. І тут необхідно розуміти, що робота повинна проводитись не лише з пацієнтами, не лише з людьми, які вживають алкоголь, а з їх близьким оточенням. Дякуємо, пане Андрію. Потік вашої інформації на цьому припинений, так? Я так зрозуміла. З вашого боку, ви хочете зупинитися, і чи можемо ми тоді задавати запитання? Так, звичайно. Пане Андрію, дивіться, у нас є декілька запитань, одне з них стосується отієї точки невозврата, коли саме рекомендувати людям саме стаціонарне лікування алкогольної залежності, чи можливо людину якось спонукати, от використовуючи те ж саме мотиваційне консультування, можливо, є порекомендуєте ще якісь стратегії зупинити або зменшити вживання людиною алкоголю, чи може вона взагалі сама зупинитися приймати алкоголь, чи ну коли саме вже показано, коли є та точка, коли вже людина сама не справляється і вона вимушена або оточуючі близькі можуть її мотивувати до лікування в стаціонарі. І стосується, чи може вплинути оточення на те бажання оточуючих є основою для того, щоб ця людина звернулася за допомогою і проходила лікування саме залежності в умовах клініки. Чи зрозуміли ви запитання? Да, розумію. Якщо говорити про останнє запитання, безумовно, оточення відіграє дуже важливу роль. І важливо зазначити, що щоб мати
діалог, щоб якось мати вплив і бути почутим пацієнтом, да, або людиною, яка має проблеми з алкоголем, необхідно уникати осуду, необхідно уникати маніпуляцій і брехні, тому що саме ці симптоми є провідними у психологічному плані у формуванні залежності. Тобто людина з алкоголем і будь-якою іншою, вона перебуває в полоні самообману, вона сама частіше за все каже неправду і маніпулює фактами. Це є, скажімо так, захисна реакція. Для того, щоб її подолати, треба діяти протилежно, тобто треба уникати зі свого боку звинувачення, посуду і маніпуляцій. Це справді важко, тому що оточення його називають близьких родичів, півзалежно. Поведінка, вона заважає говорити про перше запитання, неповернення, як конкретної межі ну, провести дуже складно. Але такими моментами, які можуть говорити про те, що проблема має місце бути, можуть бути такі моменти, коли людина втрачає кількісний і ситуаційний контроль. Іншими словами, якщо людина через вживання алкоголю або через ті проблеми, які пов'язані з вживанням алкоголю, не може виконувати свої професійні, сімейні чи соціальні обов'язки. Коли людина змушена робити не ті речі, які вона хотіла би чи планувала робити без зв'язку з алкоголем. Коли людина вживає алкоголь всупереч тому, що розуміє, що це їй шкодить. Коли ці моменти відбуваються, можна говорити про те, що контроль над вживанням алкоголю він знижений і, відповідно, необхідно щось робити. Якщо говорити про алкогольну залежність, зараз не прийнято казати алкоголізм, тому що це більше звучить як якийсь ярлик, як якийсь кліше, яке заважає людині усвідомити проблематику. На відміну від інших захворювань, людина з алкогольною залежністю, вона її правило заперечує. І парадоксальним є те, що у нас в соціумі прийнято вживати алкоголь, у людей, які традиційно вживають, є прийнятим заохочення вживання, так? Але в разі виникнення проблем одразу ця людина піддається, ну скажімо так, певному негативному ставленню від колег, осуду, ну колег оточення, близького, віддаленого осуду, і по цій причині уникає. Як правило, це приховується. Саме цей негативний фактор найбільше заважає людині прийняти якісь рішення і зрозуміти на ранніх етапах. Саме цей момент потребує особливої уваги. Тобто розуміння, що осуд і якісь звинувачення в поведінці людини під впливом алкоголю, він не призведе до позитивних результатів. Необхідно чесно, прямо і об'єктивно будувати свою розмову. Важливим є фактором є те, що має бути план дій. Тобто близьке оточення, родичі, колеги і так далі. Якщо вони бачать проблему, їм необхідно мати чітку стратегію пацієнта. Якщо ця стратегія буде більше шансів подолати його психологічний захист, подолати те заперечення, яке формувалось, а формувалось, ну, скоріш за все, якщо вже ця проблема є, 5-10 років. Відповідно, цей психологічний захист було вкрай складно, але необхідно. І стосовно питання про необхідність саме медикаментозного лікування. Медикаментозне лікування необхідне при наявності симптомів гостроабстинентного синдрому. І в залежності від їх вираження, лікування може бути як амбулаторним, так і стаціонарним. В будь-якому випадку, повторюся, це лікування, воно має бути професійним в тому плані, що це не є стан, який просто є інтоксикацією. Це стан зміненого обміну речовин, який потребує і відповідної стратегії лікування. Найкраще всього це звернутися в спеціалізовані заклади або принаймні звернутися до фахівця, який зможе провести відповідне консультування. Дякую, пане Андрію. І ще останнє запитання. Я знаю, що ми вже вас трошечки замучили, і ви чекаєте вже на протязі 2 годин.
Скажіть, будь ласка, стосовно слабоалкогольних напоїв, чи викликають вони оцю алкогольну залежність? Ну, наприклад, ми дуже часто бачимо, що у нас молоді люди, дорослі люди йдуть і п'ють пиво, так? Тобто є якісь обмеження, чи викликають слабоалкогольні напої залежність, і чи призводять вони до тих же змін, і в особливості серцево-судинної системи, про які ми говорили, відживання більш сильних алкогольних напоїв? Дуже актуальне запитання, тому що ця проблема стосується і людей без алкогольної залежності, і з алкогольною. Проблемою є те, що слабоалкогольні напої, такі як пиво, деякі інші, багато людей не сприймають як помилково вважають їх безпечними. Нагадаю, що слабоалкогольні напої містять в собі алкоголь, і конкретно, наприклад, доза пива, яка в середньому 0,3 літра пива, містить в собі стандартну дозу пива в кількості більше, ніж пів літра пива, буде дещо більше, вже є надлишковим, це якщо говорити про чоловіків, і 0,3 літра пива для жінок. Однозначно це є алкогольний напій, однозначно він може викликати всі ті самі зміни, як і місні напої. Відмінним є лише швидкість сп'яніння, і звичайно, що характер протікання залежності, характер інтоксикації може відрізнятися, але глобально це не має ніякої різниці. Це є алкогольний напій, це так само може бути шкідливо, так само можуть ці слабоалкогольні напої викликати залежність і всі негативні впливи на організм і на серцево-судинну систему окремо. Дуже дякую, пане Андрію. Я задала такі ще запитання і від себе через те, що у нас дуже актуальний фетальний алкогольний синдром. Це проблеми у дітей, які народжують жінки, які вживають алкоголь. І жінки вважають, що якщо вони п'ють слабоалкогольні напої, то вони не можуть нашкодити своїй майбутній дитині. Але дякую, що ви сказали, що це все-таки алкогольні напої. І я думаю, що наші лікарі, почувши ваші рекомендації, почувши ваші слова, будуть більш серйозно ставитися до жінок, які вживають це такі слабоалкогольні напої, будуть їм давати такі рекомендації. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що прийняли участь. Дякую за змістовну інформацію. Я думаю, вона буде корисна для наших фахівців. І хочу також нагадати нашим слухачам про те, що у нас сьогодні ми говорили про 4 фактори ризику серцево-судинних захворювань і ті фактори, які впливають безпосередньо на серце. І хочу перерахувати наших спікерів, які були. Це Вікторія Ткаченко, доктор медичних наук, професор кафедри сімейної медицини Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Це була Олена Майданюк, директор Державного науково-дослідного інституту фізичної культури і спорту, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, старший науковий співробітник Марія Черська, кандидат медичних наук, завідувачка консультативно-діагностичним відділенням Інституту ендокринології та обміну речовин Комісаренка Національної академії медичних наук України, Олег Швець, президент Асоціації дієтологів України, і Андрій Білошапка, лікар-нарколог Київської міської наркологічної клінічної лікарні соціотерапія. Я вам дякую за участь, дякую нашим слухачам за те, що слухали нас, і до зустрічі, до побачення.